Може, це і не надто жіночно, але дякую. Фабер усміхнувся та легенько торкнувся її щоки. Ти дуже жіночна, повір мені. Ти навіть не знаєш, що зробив. Ти. Не треба нічого казати. Я знаю, що зробив. Він торкнувся пальцем її губ. Люсі легенько вкусила його за палець, а потім узяла його руку і поклала собі на груди. Фабер долонею відчув сусок. Будь ласка, зроби це щораз. Сумніваюся, що я зможу. Але таки зміг. Люсі пішла з його кімнати за декілька годин після світанку. Із сусідньої спальні почувся якийсь шум, і це раптом нагадало жінці, що в неї є чоловік і син. Фабер хотів сказати їй, що в них немає жодної причини хвилюватися, що подумає Девід, але прикусив собі язика і відпустив її. Люсі востаннє пристрасно його поцілувала, а потім підвелася, струснула нічну сорочку та тихенько вийшла за двері. Фабер з ніжністю спостерігав за нею. «Ну що за жінка?» Агент лігся на спину і почав роздивлятися стелю. «Така наївна, така недосвідчена, але вміє робити приємно. Мабуть, він навіть міг би в неї закохатися». Фабер підвівся, дістав з-під ліжка ніж і плівку та задумався, чи варто тримати це при собі. Раптом захочеться повторити це вдень. Шпигун вирішив, що ніж варто залишити на собі. Без нього він наче голий, ось бляшанку з плівкою можна десь сховати. Фабер поклав її на комод і накрив документами та гаманцем. Звісно ж, це порушення всіх правил, але оскільки це точно його останнє завдання, то можна дозволити собі насолодитися жінкою. Зараз немає значення, чи побачить хтось фотографії. Навіть якщо побачить, він ніяк не зможе спинити агента. Фабер влігся на ліжку, а потім знову підвівся. Роки тренувань не дозволяли йому так ризикувати, тому він сховав плівку і документи до кишені. Усе, тепер можна відпочити. Зовні долинув дитячий голос, а потім кроки Люсі, вона спускалася вниз. Трохи пізніше Фабер почув, як Девід потяг себе в ванну. Можна встати та поснідати з усіма, тим паче, що спати все одно не хотілося. Вікно заливало дощем, і на дворі лютував шторм. Фабер стояв і дивився на вулицю, аж поки не скрипнули двері ванної кімнати. Агент одягнув піжамну сорочку і пішов голитися. Мабуть, уже немає сенсу питати в Девіда, чи можна взяти його бритву. 24. Від самого початку Ервін Ромель знав, що буде сварка з Гайнцем Годеріаном. Генерал Годеріан був саме таким прусським офіцером-аристократом, яких Ромель ненавидів. Знайомі вони були досить давно. Обоє колись командували батальйоном єгерів у Гослаї, а потім вдруге зустрічалися під час вторгнення в Польщу. Коли Ромеля відкликали з Африки, він рекомендував на своє місце Годеріана, адже знав, що битву вже майже програли. На жаль, Гайнц тоді мав не найкращу репутацію Гітлера, тому пропозицію відхилили. Ромель вважав, що Годеріан із тих чоловіків, які п'ють пиво, підкладаючи на штани шовкову хустку. Офіцером він, мабуть, став лише тому, що його батько був офіцером, а в діда було багато грошей. Сам Ромель, син учителя, лише за 4 роки пройшов шлях від підполковника до фельдмаршала, тому ненавидів касту військових династій, до якої сам не належав. Наразі він сидів за столом напроти генерала і дивився, як хто п'є бренді, реквізований у французьких Ротшильдів. Годеріан разом зі своїм товаришем генералом фон Гайром приїхав у штаб Ромеля Ларош-Мьон, що в північній Франції, щоб розповісти, як треба розташовувати війська. Ромель був дуже нетерплячим і розгніваним. На його думку, генеральний штаб мав надати надійні розвіддані та забезпечити армію, і його африканський досвід свідчив про те, що обидва ці завдання провалили. У Годеріана були короткі світлі вуса, а в куточках очей багато зморшок. Складалося враження, що він постійно усміхається. Він був високий та вродливий, повна протилежність низенькому і некрасивому Ромелю, який до того ж почали сіти. Годеріан здавався абсолютно спокійним, а будь-який німецький офіцер, що міг зберігати спокій на цьому етапі війни, точно був дурним. І навіть їхній побід, французька телятина з південним вином, не міг слугувати виправданням для такого спокою. Ромель поглянув у вікно.
З листя липи стікали великі краплі дощу. Годеріан ніяк не починав свою промову. Зрештою він заговорив, вочевидь, шукав найкращий спосіб висловити свої думки, тому вирішив зайти здалеку. У Туреччині, почав він, 9-та та 10-та британські армії разом із турками збирають сили на кордоні з Грецією. У Йогославії партизани теж підтягують сили. Французи в Алжирі готуються до наступу з Рив'єри. Росіяни планують масштабний наступ на Швецію. В Італії союзники вже готові вирушити на Рим. Які менш помітні ознаки? На Креті викрали генерала, в Ліоні вбили офіцера розвідки, в Роді атакували радіолокаційний пункт, в Афінах саботажники знищили літак, у Сагвазі десантно-диверсійний загін влаштував рейд, у Болоні на кисневій фабриці стався вибух. В Орденнах поїзд зійшов із рек, а в Буссині спалахнуло сховище пального. Цей список можна продовжувати ще довго. До чого я веду? На окупованих територіях процвітає саботаж і зрадництво. Усюди на кордонах ворог готується до наступу. Немає жодних сумнівів, що влітку на нас чекає масштабний наступ союзників, і наразі ворог робить усе можливе, щоб спантеличити нас і не дати зрозуміти, звідки саме нам чекати атаки. На цьому генерал на мить спинився. Така лекція в стилі шкільного вчителя почала дратувати Ромеля. Тому він скористався цією паузою. Саме для цього в нас і діє генеральний штаб. Щоб обробляти всю інформацію, вивчати активність ворога та передбачати його плани. Гудеріан посміхнувся. Однак усі наші здогади доволі обмежені. У вас, мабуть, є і власні думки щодо можливого напрямку наступу ворога. Я певен, що в усіх нас є певні ідеї. Тому наша стратегія завжди має враховувати те, що ми можемо помилитися у своїх здогадах. Ромель зрозумів, до чого хилить генерал, але подолав бажання негайно висловити свої заперечення. Ви очолюєте 4 танкові дивізії, продовжив Гудеріан. 2-гу, в Ам'яні, 116-ту, в Рвані, 21-шу, в Кані 2-гу дивізію, С, у Тулузі. Генерал фон Гайр уже пропонував вам відкликати війська від узбережжя та розташувати їх так, щоб можна було швидко реагувати на атаку. Ця пропозиція була обумовлена основними принципами Вермахту. Однак ви не тільки проігнорували думку фон Гайра, але й перевели 21-шу дивізію просто на узбережжя Атлантики. 3 інші також треба відправити на узбережжя якомога швидше, не витримав Ромель. Коли ж ви хоч чогось навчитеся, наразі небо контролюють союзники, тому, як тільки вони почнуть наступ, ми не зможемо перемішувати війська. І якщо ваші дорогоцінні танки в цю мить будуть у Парижі, то там вони і залишаться, бо літаки союзників не дадуть їм навіть поворушитися. І стоятимуть вони там, поки їхні солдати маршем не пройдуть бульваром Сент-Мішель. Союзники вже двічі це повторювали. Тому я точно знаю, що роблю. Він на мить замовк, щоб вдихнути повітря. Якщо ми переведемо нашу бронетехніку в мобільний стан, то вважайте, в нас її немає. Не буде ніякого контрудару. Або ми зустрічаємо їх на узбережжі та відбиваємо назад у море, або цей кінець. Ромель зблід і почав пояснювати власну стратегію оборони. Я поставив підводні перепони, посилив укріплення на узбережжі, заклав мінні поля. Я стежу за кожним полем у нашому тилі, яке хоч якось підходить для посадки літака. Усі мої солдати або тренуються, або копають окопи. І я збираюся перемістити на узбережжя всі свої танкові дивізії. Французькі резервні війська теж краще перемістити. 9-ту та 10-ту дивізії, С, терміново потрібно забрати зі Східного фронту. Уся наша стратегія полягатиме в тому, щоб не дати ворогові закріпитися на берегах. Якщо ми не встигнемо, то програємо. Може, навіть усю війну. Гудеріан нахилився вперед із мерзенною посмішкою. Ви хочете, щоб ми захищали все узбережжя від Норвегії до Риму, так? А де ви плануєте взяти стільки військ? А про це треба було думати в 1938 році, пробурмотів Ромель. Повисла незручна тиша. Такого від зазвичай аполітичного Ромеля не чекали. Фон Гайр насмілився перервати мовчанку. Фельдмаршале, а як ви вважаєте, звідки наступатимуть союзники? Ромель замислився.
Ще донедавна я був переконаний, що спадок, але на минулих зборах фюрер навів досить переконливі аргументи. Його інстинкти рідко підводять. Тож наразі я вважаю, що війська треба розміщувати на Нормандському узбережжі. Можливо, одну дивізію варто розташувати в гирлі річки Сома з підтримкою з тилу. Годеріан повільно похитав головою. Хай. Ні-ні, це надто ризиковано. Я готовий викласти свої думки фюрерові, зауважив Ромель. Ваше право, відступився Годеріан. Але я ніколи з цим не погоджуся. Хіба що? Ромеля здивувала можливість переконати його. Годеріан не міг сістися на стільці, не бажаючи повідомляти щось своєму суперникові. Можливо, ви знаєте, що фюрер чекає доповіді від свого найкращого агента, який зараз перебуває в Англії. Знаю. Від... Дайнадел. Кивнув той. Саме так. Голка отримав завдання вивчити сили першої групи армії під командуванням генерала Паттена, що в Східній Англії. Так ось, якщо агент повідомить, що армія вкрай сильна, я в цьому переконаний, то я не братиму до уваги вашу стратегію. Але якщо з'ясується, що перша група – це маячня, то я визнаю, що ви маєте рацію. Тоді можете робити, що вам заманеться. Вас це влаштовує, Ромель кивнув, погоджуючись. Тобто чекаємо на слово Голки. Саме так. Усе залежить від нього. Частина 5-25, Люсі раптом усвідомила, що їхній будиночок надзвичайно маленький. Уранці вона заходилася займатися звичними справами, розпалювати піч, готувати кашу, чепуритися і одягати Джо, коли відчула, як навколо неї наче стискаються стіни. Та й справді, увесь будиночок – це лише 4 кімнати та коридор зі сходами. Тут неможливо кудись прийти так, щоб нікого не зустріти. Якщо на мить замерти, можна точно почути, що роблять усі інші. Нагорі чути шум води в раковині, це Генрі вмивається. Девід спускається сходами. Джо вітальні за щось сварить свого іграшкового ведмедя. Якби тільки в неї була можливість хоч трохи побути на самоті, перш ніж зустрітися з кимось, щоб спогади про минулу ніч потихеньку вляглися і відступили на другий план, щоб можна було поводитися звично, не докладаючи до цього зайвих зусиль. Мабуть, у неї не вийде обманювати. Занадто мало досвіду. Люсі спробувала згадати, коли востаннє їй доводилося водити за носа когось із близьких, і не змогла. Не те, щоб вона притримувалася якихось принципів, ні. Сама думка про те, що доведеться брехати, не турбувала її. Просто раніше в неї не було для цього приводу. Спокійне ж, мабуть, було життя. Девід і Джо сіли за стіл та почали снідати. Малий теревенив без зупину. Йому просто подобалося говорити. А Девід мовчав. «Чому не йси?» – спитав він Люсі, коли побачив, що вона не приєдналася до них. «Як же поснідало? Ось і перша брехня. Не так уже й важко. Шторм тільки посилював клаустрофобію. Через потоки дощу по шибках неможливо було розгледіти навіть сарай, що стояв поруч. Тепер, коли відчинити вікно чи двері стало так непросто, відчуття в'язниці тільки посилилося для Люсі. Через низькі сталево-сірі хмари здавалося, що на дворі постійні сутінки. На городі потоки дощу струмками бігли поміж грядками картоплі. Зелень потонула у великих калюжах. Гніздо горобців, що було під дахом, змило, і пара переляканих пташок шукала собі прихисток. Зі сходів почулися кроки Генрі, і Люсі стало трохи краще. Він був майстром брехати, у цьому вона чомусь була переконана. «Доброго ранку!» – радісно привітав усіх Фабер. Девід підняв на нього погляд і посміхнувся. Люсі не відводила очей від каструль. Провина химерною тінню лягла на її обличчя, Фабер аж розізлився. Тим часом Девід наче нічого не помічав. «Отже, телепень! Генрі, сідайте!» Поснідайте. Дуже вам дякую. На жаль, не можу запропонувати вам поїхати в церкву, пожартував Девід. Можемо хіба ще гімни по радіо послухати. А ви ходите до церкви? Фабер згадав, що сьогодні неділя. Та ні. А ви? Теж. Неділя для мене мало чим відрізняється від будь-якого іншого дня, продовжив Девід.
Я зараз планую поїхати на інший бік острова, до свого вівчаря. Якщо хочете, можете скласти мені компанію. Залюбки, Фабер вирішив скористатися можливістю познайомитися з островом, особливо, з'ясувати, де той будинок, у якому є передавач. Якщо хочете, я кермуватиму. Із цим я й сам непогано порався, різко відповів Девід. На якусь мить повисла тиша. У таку погоду доріг немає, усе треба робити з пам'яті, продовжив Девід. Тож наразі точно буде краще, якщо кермуватиму я. Ну звісно, вибачте, Фабер узяв ложку. Якщо не хочете, то нічого. Можете не їхати, я не наполягаю, зауважив Девід. Ні-ні, я справді залюбки поїду. А ви добре виспалися. Ви ж, мабуть, і досі достатньо слабкі. Сподіваюся, Люсі недовго відволікала вас увечері. Фабер доклав зусиль, щоб не глянути на жінку. Краєчком ока він побачив, що в неї, мабуть, і цибулинки волосся почервоніли. Та я ж учора спав майже протягом усього дня, відповів агент, упевнено дивлячись на Девіда. Та дарма, чоловік уже кинув погляд на свою дружину. Люсі поспіхом відвернулася, і на його обличчі промайнула якась тінь. Ще мить. І від подиву Девіда впала щелепа. Фабер засмутився. Ну от, тепер Девід щось підозрює, тому на його дружнє ставлення вже не варто розраховувати. Не те, щоб це становило для нього якусь загрозу, але приємного було мало. Девід швидко опанував себе, відштовхнув візок від столу і покотив його до задніх дверей. Я поки джип вижену, пробурмотів він, коли накидав на себе плащ. За миттю відчинені двері кухні вірвалася буря і залишила по собі холод і вологу підлогу. Коли двері зачинилися, Люсі здригнулася і взялася витирати воду. Фабер підійшов і торкнувся її руки. «Не треба», – вона кивнула головою на Джо. «Ти поводився, наче дурепа», – зауважив Фабер. Він, мабуть, здогадався. «Якщо ти хоч на мить замислився, то зрозумієш, що насправді це не має значення». «Я так не думаю». Шпигун знизив плечима. З надвору почувся настирливий гудок машини. Люсі дала Фаберові плащ і пару високих чобіт. «Тільки не розмовляйте про мене», – попросила вона. Фабер одягнувся і попрямував на двір. Люсі зачинила двері на кухню та пішла його проводжати. На порозі агент звернувся і поцілував її. Жінка охоче відповіла на поцілунок, потім розвернулася і зникла на кухні. Фабер вийшов з ливу, обережно перейшов ціле море слизької багнюки та стрибнув у джип, який одразу ж рушив із місця. Машину було спеціально обладнано для безногого водія. Автоматична коробка передач, гальма та акселератор виведені на ручки, а також спеціальний потримувач керма, щоб справлятися з авто однією рукою. За сидінням водія був спеціальний відділ для складеного візка, а над лобовим склом – для дробовика. Кермував Девід дуже впевнено, і він мав рацію. Замість дороги тут була лише вузенька стежка, що залишали після себе шини джипу. Дощ ущент заливав скло, машина постійно повзла на слизькому ґрунті. Девід усім цим насолоджувався. З цигаркою в зубах і дещо абсурдною, зважаючи на погодні умови, посмішкою на обличчі. Мабуть, таким чином він компенсував собі тугу за польотами. А чим ви займаєтеся? «Коли не рибалити?» – спитав Девід, не випускаючи цигарки. «Я звичайний службовець», – повідомив Фабер. «А в якій сфері?» «Фінанси. Не те, щоб я робив щось визначне, але, мабуть, щось пов'язане з держбюджетом, так і є». Навіть такі дурнуваті відповіді не спинили Девіда. «І що, цікава робота?» «Та не сказав би». Фабер зрозумів, що доведеться вигадати якусь історію. Іноді доводиться розраховувати вартість якихось машин, але частіше просто перевіряю, щоб громадяни сплачували правильну суму податків. А що за машини? Та найрізноманітніші. Від авіадвигунів до канцелярських закріпок. Зрозуміло. Ну, всі ми робимо свій внесок у цю війну, в'їдливо зауважив Девід, не маючи жодної гадки, що він не зможе цим образити Фабера. Я за старий для армії, пояснив агент. А тоді ви, мабуть, брали участь у Першій світовій, а тоді я був замолодий. Пощастило вам. Це точно. Стежка загрозливо наблизилася до прірви, але Девід і не думав знижувати швидкість.
У Фабера навіть промайнула думка, що він просто хоче вбити їх обох. Агент інстинктивно схопився за ручку. «Вибачте, я надто швидко їду», – запитав Девід. «Ви наче добре знаєте дорогу», – відповів Фабер. «Вас це лякає?» – шпигун проігнорував запитання, і Девід трохи скинув швидкість, вочевидь, вдовольнившись враженням гостя. Місцевість тут була доволі пласкою і майже без рослинності. Ґрунт де-інде трохи здіймався, але пагорбами це назвати важко. Крім трави та кущів, було лише кілька дерев, які майже не захищали острів від непогоди. Мабуть, вівці Девіда Роуза, що ті горішки. «Ви одружений?» – раптом запитав Девід. «Ні». «Мудре рішення?» «Ну, складно сказати однозначно. Мабуть, не обтяжуєте себе серйозними стосунками там у Лондоні. Еге ж?» Девід кинув на Фабера хитрий погляд. Агенту ніколи не подобались такі дещо поблажливі розмови про жінок, тому він різко відповів. «А я вважаю, що вам неймовірно пощастило мати таку дружину, як Люсі. Справді, так. Але нічого не може бути кращим, ніж різноманітність, правда ж? На що ж він натякає? Чорти б його побрали? Ну, в мене не було можливості оцінити переваги моногамних стосунків», – відповів він. «Дійсно, він і сам не впевнений», – подумав Фабер. «Не треба більше нічого казати, бо, здається, будь-яке його слово тільки підкладає жару до вогню. Не можу не помітити, що ви зовсім не схожий на звичайного службовця. Де ж ваш високий капелюх і парасолька?» Фабер спробував вичавити усмішку. «Маєте непоганий м'язик, як на писаку, який рідко піднімає щось важче за перо», – додав Девід. «Я полюбляю їздити на велосипеді. Мабуть, ви в хорошій формі. Пережити такий шторм? Дякую. Складно повірити, що ви застарий для армії». Фабер глянув на Девіда. «Друже, до чого ви хилите? Ось і приїхали», – оголосив той замість відповіді. Фабер глянув у вікно та побачив майже такий самий будиночок, з якого він зранку вийшов. Кам'яні стіни, сланцевий дах, маленькі вікна. Цей дім стояв на єдиному узвиші, яке трохи нагадувало пагорб. Будинок був низенький та на вигляд дуже міцний. Дорогою на пагорб джипом минув кілька сосен і ялинок. Цікаво, чому дім не побудували під прихистком дерев? На горі біля однієї зі стін ріс кощ глоду, вкритий брудними квіточками. Девід зупинив машину і почав витягати візок та перелізати в нього із сидіння машини під пильним поглядом Фабера. Очевидно, від будь-якої допомоги він би відмовився, тому агент не став навіть і пропонувати. До будинку вели прості двері з дощок без замка. Чорно-біла колі з довгою мордою зустріла їх у коридорі. Собака приязно махав хвостом і не гавкав. Цей котедж явно було побудовано за тим самим планом, що й будинок Люсі. Інакшою була лише атмосфера. Тут було не так затишно, не вистачало меблів та жіночої руки. Девід упевнено покотив візок у кухню, де йому назустріч підвівся старий вівчар, який саме грів руки біля старомодної плити. «Генрі, знайомтесь, це Тома Ковіті. Радий знайомству», – офіційним тоном промовив старий. Фабер потис його долоню. Том був низеньким міцним чоловіком із дуже засмаглим обличчям. Він палив велику брієрову люльку з кришечкою, носив крамного капелюха та мав дуже великий ніс. На потиск руки старий відповів міцно, а його шкіра на дотик була більше схожа на наждачний папір. Через сильний шотландський акцент Фаберу було важко розуміти його. «Сподіваюсь, я вам не надто заважатиму сьогодні. Девід запросив мене на прогулянку. Та не думаю, що нам вдасться багато зробити, еге ж, Томе», відповів Девід і підкотився до столу. «Просто поїдемо глянемо, як там справи. Ага, давайте тільки чай вип'ємо і відразу поїдемо». Том дістав три великі кухлі, розлив у них міцного чаю та додав трошки віскі. Запанувала тиша. У Фабера склалося враження, що Том і Девід проводили багато часу отак у тиші за курінням біля вогню. Коли всі допили чай, старий поставив кухлі в невеличку раковину і першим вийшов на двір. Цього разу Фабер сів позаду, а Девід кермував повільніше. Собаку і вчора у джип не запросили, і він легко біг біля машини. Девід дійсно добре знав місцевість, бо впевнено проїжджав болотисті місця. Навіть було шкода дивитися.
Шерсть у них змокла вщент, вони грудками тулилися під рідкими кущами, щоб знайти бодай якийсь прихисток від вітру. Щипати травичку в них не було жодних сил. Перелякані ягнята ховалися під своїми матерями. Раптом собака завмер, уважно прислухався, а потім кудись чкурнув. Боб щось почув, прокоментував Том. Девід із чверть милі приїхав за псом. Коли вони спинилися, Фабер почув рокіт морських хвиль, мабуть, північний край острова був уже поруч. Собака стояв біля невеличкого рівчака та дивився вниз. Підійшовши ближче, чоловіки почули, що саме привело сюди пса, жалібні крики вівці. На дні рівчака, у 20 футах квадратно відкрити, 46-20 футів, приблизно 6 м. Під ними, на боці лежала овечка, спираючись на слизьку землю. Одна її нога стирчала під неприродним кутом. Том обережно спустився та оглянув тварину. На вечерю баранина, оголосив старий. Девід узяв із машини рушницю і передав її вчорові. За мить той позбавив тварину зайвих страждань. Мотузку кидати? Ага. Ну, або, може, Генрі захоче спуститися та допомогти? Звісно, Фабер поквапився спуститися вниз. Разом із Томом вони схопили мертву вівцю за ноги і потягли нагору. Дорогою агент зачепився плащем за кущ і ледь не впав. Цупка тканина з гучним тріском розірвалася. Скоро вівцю завантажили в джип, і машина рушила. Фабер змов ще більше, ніж раніше. Виявилося, що він перемудрився майже повністю розірвати задню частину плаща. Мабуть, тепер плащ доведеться викинути, вибачався Фабер. Та то нічого, заспокоїв його Том. Незабаром чоловіки повернулися до будинку Тома. Шпигун розвісив мокрий плащ і нижню куртку біля пічки, щоб трохи просушити одяг. У туалет довелося виходити на двір. У цьому домі не було сучасного водогону. Старий знову заходився робити чай. Цього року це перша травмована вівця, зауважив Девід. Ага. Треба влітку закрити то рівчак огорожею. Ага. Атмосфера наче змінилася, у порівнянні з їхнім першим чаюванням. Том і Девід знову мовчки курили, але Фабер чомусь відчував неспокій. Агент двічі ловив на собі задуманий погляд Девіда. Томе, м'ясо за тобою, добре. Ага. На цьому Девід і Фабер пішли. Старий не підвівся, до дверей чоловіків пролів лише собака. Перш ніж завести двигун, Девід зарядив рушницю і прилаштував її над лобовим склом. Дорогою додому чоловіка знову змінився настрій, він став більш балакучим. Я літав на спітфайрах, знаєте такі? Чудові пташки. Під кожним крилом по 4 кулемети. Браунінги, американські. За хвилину випускають 1260 куль. А німці ж ставлять гармати. В 109-му, в Сершміті, їх лише дві. Звісно, коли влучаєш з гармати, то ефект помітніший, але браунінги б'ють точніше. Справді, ввічливо зауважив Фабер, на наші харікейни теж потім почали гармати ставити. Але битву за Британію ми виграли на спітфайрах. Фабера ці хвалькуваті балачки почали дратувати. «Скільки ворожих літаків вам вдалося збити?» – запитав він. «Я втратив ноги, ще коли проходив підготовку», – відповів Девід. Обличчя його скривило від гніву. «Тому я поки що не вбив жодного німця. Такий натяк пропустити було важко». Фабер напружився. Незрозуміло, як Девід міг щось запідозрити, але він точно сказав це не просто так. Щоб бачити співрозмовника краще, агент злегка повернувся до Девіда, спираючись ногою на виступ для коробки передач. «Ви цікавитеся літаками?» – продовжив розмову Девід. «Ні», – відповів Фабер без жодних емоцій. «Тепер усі цікавляться. Це майже національне хобі зараз. Люди купують спеціальні книжки, щоб навчитися швидко визначати модель літака, і цілими днями розглядають небо в телескопи. Думав, може ви теж цікавитеся. А що, я схожий на такого? Та не знаю». Девід на мить пригальмував, щоб підпалити цигарку. Джип саме приїхав 5 миль, півдороги. Сірник упав на підлогу. «Просто у вас з кишені випали знімки». У цю мить Девід жбурнув цигарку Фаберові в обличчя і схопив рушницю. 26,
Сінь Кріпс глянув у вікно і тихенько вилаявся. Усе його пасовище займали американські танки, мабуть, штук 80. Так-так, іде війна і усе таке інше, але хоча б запитали. Він би виділив ті танки іншу ділянку землі. Тут ж ростуть найкращі трави. Ну чому саме тут? Тепер важкі машини перериють усю землю, і скотині ніде буде пастися. Чоловік одяг чоботи і вийшов на двір. На полі ходили декілька янки. Невже не помітили бика? Ось же він пасеться. Раптом Кріпс зупинився і здивовано почухав потилицю. Що тут взагалі коїться? Пасовище було цілісіньке, жодного сліду і танку. Ось солдати якоюсь бороною намагаються ці сліди зробити. У цей момент бик, якого не помітили солдати, побачив танки. Йому, вочевидь, усе це не сподобалося, тому він гупнув копитом об землю і кинувся вперед, виставивши роги. Отже, дурний, ти ж собі голову розіб'єш, пробубнів сід. Солдати теж підвели голови і подивилися на бика. Тварина з усіх сил буцнулася в машину, її ліграши важку броню. Та що ж це таке? Ну, може, хоч англійські танки міцніші, ніж це американське лайно? Бик трусив головою, намагаючись звільнити їх. І тут почулося якесь шипіння. За мить танк здувся, наче повітряна кулька. Янків покотилися зі сміху, і сід знов почухав потилицю. Та що ж тут коїться? Персіваль Годліман швидко крокував парламентською площею з парасолькою в руках. Під розстібнутим пальтом на ньому був темний смугастий костюм, а чорні черевики сяли, як нові. Принаймні поки чоловік не вийшов під дощ. Звісно, треба було мати пристойний вигляд. Не кожного дня Черчилль викликає до себе на приватну бесіду. Будь-який військовий страшенно б нервувався, якби йому довелося йти до головнокомандувача з поганими новинами. Проте Годліману, як іменитому історику, нічого було боятися політиків. Ну, принаймні, якщо його професійна точка зору не занадто вже радикальна. Та все-таки Годліману було неспокійно через величезну кількість зусиль і грошей, які довелося витратити на створення декорації першої групи армій у Східній Англії. Подумати тільки, 400 десантних кораблів із брезенту та парусини, що тримаються на поверхні завдяки цистернам з підпального, надувні танки, гармати, вантажівки і бронемашини та навіть військові склади. У газетах друкували статті зі скаргами жителів на падіння моралі в місцевості, де розташовувалися американські війська. У Дуврі навіть звели не справжній танкерний причал. Його з картону та водовідвідних труб будували найкращі британські архітектори і дизайнери декорацій. Двійливо написані сфальсифіковані звіти німецьких агентів, яких завербував 20 комітет. Невпинні теревені в ефірі для німецьких прослуховувачів, які заздалегідь прописували професійні письменники. Наприклад, п'ятий королівський полк повідомляє, що в багажному вагоні знайшли жінок, можливо, цивільних. Відправити їх у Кале зроблено було чимало, і всі ознаки свідчили про те, що німці повірили. Але тепер над усім цим планом нависла загроза викриття. Таємницю дізнався один-єдиний шпигун, і Годліман не зміг його впіймати. Короткими пташиними кроками чоловік дійшов до дверей будинку номер 2 на Грет Джордж Стріт. Біля стіни та мішків із піском стояв озброєний охоронець, який глянув на перепустку новоприбулого і кивнув, пропускаючи всередину. Годліман увійшов і спустився в особисті кімнати Черчилля, що розташовувалися під землю. Там було наче в трюмі військового корабля. Бомбозахисна стеля з посиленого бетону, 4 фути завтовшки, сталеві двері і міцні дерев'яні підпорки. Годліман увійшов у кімнату з мапами. Йому на зустріч із конференц-зали вийшла група молодиків із украй серйозними обличчями. За ними з'явився ад'ютант. «О, сер, ви вчасно! Він готовий вас прийняти», – запросив ад'ютант Годлімана. Професор увійшов у маленьку затишну конференц-залу з килимами на підлозі та портретом короля на стіні. Під стелею висів вентилятор, що повільно перемішував тютюновий дим. Черчилль сидів за великим блискучим столом, у центрі якого стояла статуетка Фавна, емблема особливого відділу дезінформації, який Черчилль створив спеціально для втілення цього плану. Годліман вирішив не вітатися.
«Сідайте, професоре», – запросив його Черчилль. Виявилося, що в реальному житті прем'єр-міністр не такий уже й кремезний чоловік, хоча й сидить так, що здається пасистим. Низько зігнуті плечі, лікті спираються на підлокітники крісла, опущене підборіддя, широко розставлені ноги. Замість свого звичного костюма комбінезона квадратно відкритий. 47. Siren suit. Костюм комбінезон. Такі почали випускати для того, щоб можна було швидко одягтися і побігти до бомбосховища в разі небезпеки. Черчилль був одягнений у звичайний короткий чорний піджак і сірі смугасті штани. З-під піджака визирала білосніжна сорочка та синя краватка. Його дещо товстий живіт контрастував із витонченими руками та довгими пальцями, якими прем'єр-міністр тримав ручку. У руці прем'єра диміла незмінна сигара, а в склянці, яка стояла поруч, точно було віскі. Ну або щось таке. На столі перед Черчиллем лежав друкований звіт, на берегах якого він робив помітки, зрідка щось буркочучи собі під ніс. Ніякого захвату від зустрічі з видатною людиною Годліман не відчував. У мирні часи політик із Черчилля вийшов нікудишній, але як головнокомандувач він не мав рівних, що, звісно ж, не могло не викликати повагу. Кількома роками пізніше Черчилль скромно відмовився від ролі британського лева, яку йому приписували. Виправдовував він це тим, що йому просто пощастило стати людиною, якій довірили привіти. І Годліман не міг із цим не погодитися. На мить Черчилль звів погляд і коротко мовив: «Та що, виходить, цей чортів шпигун Забвер викрив усі наші таємниці? Виходить, що так. І що ж, він утік? Ми йшли за ним слідом аж до самого Абердина. Ми майже цілком переконані, що 2 ночі тому він вийшов звідти на вкраденому човні. Є версія, що в Північному морі його зустрічають. Однак йому навряд чи вдалося відійти далеко від порту, бо розпочався шторм. Є невелика вірогідність, що він сів на субмарину до початку шторму, але вона мізерна. Скоріш за все, він просто потонув. Більш точно сказати поки що не можемо. І я теж не можу». Прем'єр-міністр, вочевидь, сердився, хоча й не на Годлімана. Черчилль встав і підійшов до годинника, що висів на стіні. Головнокомандувач, наче зачарований, уважно оглянув напис. «Вікторіак, 1, Міністерство реквізиції квадратно відкрити. 48. Ministry of Works. Орган, заснований під час Другої світової війни, що порядкував реквізицію майна для військових потреб. 1889 рік. А потім, здається, зовсім забув про присутність Годлімана і почав міряти кімнату кроками, щось бурмочучи собі під ніс. Професор розбирав окремі слова, і ті дедалі більше вражали його. Дивне видовище. Кремезний, дещо сутулий чоловік раптом поринає кудись у власні думки настільки, що забуває про присутність іншої людини. Можна було подумати, що він грає якусь роль у голлівудському фільмі. Раптом видовище рвалося так само несподівано, як і почалося. Якщо Черчилль і усвідомив, що поводиться дещо ексцентрично, то не звернув на це уваги. Зрештою, він знову сів за стіл і простягнув Годліман аркуш паперу. Це дані з Генерального штабу німців за минулий тиждень. Годліман прочитав. Східний фронт. 122. Піхотні дивізії 25. Танкових дивізій 17. Моторизованих дивізій. Італія та Балкани. 37. Піхотних дивізій 9. Танкових дивізій 4. Моторизовані дивізії. Західний фронт. 64. Піхотні дивізії 12. Танкових дивізій 12. Моторизованих дивізій. Німеччина. Піхотні дивізії і танкова дивізія 4. Моторизовані дивізії. Черчилль продовжив. Із тих 12 танкових дивізій, що на заході, одна розташована на узбережжі Нормандії. Дві інші, добре відомі дивізії, СС, Рейх і Адольф Гітлер, базуються відповідно в Тулузі та Брюсселі, іначе не планують переміщатися. Які з цього можна зробити висновки, професори? Наша дезінформація працює, сер, відповів Годліман. Ось, гаркнув Черчилль. Вони не знають, що робити. Вони спантеличені.
і всі їхні здогади щодо наших планів абсолютно хибні. Проте, він витримав драматичну паузу, генерал Вальтер Веден Сміт, начальник штабу АЙКа, повідомив мені, що Черчилль відшукав на столі ще один аркуш та зачитав. Наші шанси закріпитися на узбережжі, особливо якщо німці будуть готові, становлять 50 на 50. Він поклав сигару в попільничку. Так от наступ відбуватиметься 5 червня, може, 6 чи 7, залежно від припливів. Ми вже почали збирати війська на заході. Техніка теж у дорозі. Для того, щоб здобути ось ці шанси, 50 на 50, нам знадобилося 4 роки і наші найкращі військові інженери. Такого не було ще з часів Римської імперії. Якусь мить він уважно дивився на Годлімана, а потім знову схопив своїми тонкими пальцями ручку. «Професори, мені не потрібні ймовірності. Мені потрібен голка. Живий чи мертвий?» Потім Черчилль опустив погляд і почав щось записувати. Персіваль Годліман підвівся і без зайвих слів вийшов із кімнати. 27. Тютюн горить при температурі 800 градусів за Цельсієм, але зазвичай жар на кінці цигарки вкритий тонким шаром попелу, тому для того, щоб спричинити опік, треба притиснути цигарку до шкіри і доволі довго потримати. Звичайний дотик не залишить жодного сліду, навіть на руці. Бо в такий момент людина рефлекторно зморгне. Цигарки кидають лише аматори. Професіонали ж. А в світі є не так уже і багато професіоналів необмеженого рукопашного бою, не звертають уваги на такі дрібниці. Саме тому Фабрані на мить не відволікся, коли в нього полетіла запалена іскра. Агент ухилився праворуч, і вона просто впала на металеву підлогу джипа. У той самий момент шпигун схопився за рушницю Девіда, і в цьому й полягала його помилка. Треба було вихопити стилет і вмить убити чоловіка. Так, була крихітна ймовірність, що Девід встигне вистрілити, але він навряд чи колись стріляв у живу людину. Чоловік точно завагався б і дав Фабрі можливість себе вбити. За цю помилку агенту довелося дорого заплатити. Девід обома руками схопився за зброю. Лівою, за дуло, правою, біля засувки. Коли рушниця відділилася від утримувача приблизно на 6 дюймів, Фабер схопив вільний кінець дула однією рукою та смикнув на себе. Девід тримав міцно, на мить дуло замерло, вказуючи на вітрове скло. Фабер був достатньо сильним чоловіком, але Девід – неймовірно сильним. Чоловік пересувався завдяки своїм рукам, плечам і спині протягом 4 років, тому його м'язи були більш дужими, ніж у звичайної людини. Крім того, Девід мав перевагу. Він тримав рушницю обома руками перед собою, а Фабер – лише однією рукою і під незручним кутом. Чоловік смикнув зброю сильніше, і рука агента піддалася. У цю мить дуло рушниці повернулося до штигуна і вказало на його живіт. Палець Девіда лежав майже на спусковому гачку. Так близько небезпека ще не підбиралася до Фабера. Агент умить підскочив зі свого сидіння, наче його підкинуло катапультою. Голова Фабера вдарилася об брезентовий дах саме в той момент, коли зі страшенним гуркотом пролунав постріл. Вікно з боку пасажира посипалося дрібними шматочками, і всередину ринули потоки дощу. Агент змінив положення тіла просто в повітрі і впав на Девіда, схопивши його обома руками за горло. Чоловік спробував спрямувати рушницю на Фабера, але між ними було занадто мало місця. Глянувши в очі Девіда, шпигун побачив, ну хто б міг сумніватися. Радість. Захват від того, що йому нарешті випала можливість боротися за свою країну. Але скоро в легенях Девіда забракло кисню, і ця емоція зникла. Чоловік відпустив непотрібну рушницю, відвів обидві руки якнайдалі та з усієї сили обома кулаками вдарив Фабера в ребра. Біль був неймовірний, і штигун аж скривило, але рук він не відпустив. Терпіти такий удар агент точно зможе довше, ніж Девід протягне без повітря. Мабуть, чоловік це теж усвідомив, бо перехрестив руки з усієї сили, почав відштовхувати від себе Фабера. Це дало Девіду трошки більше місця, і він, що мав сили, вдарив агента знизу по руках. Правий кулак чоловіка пролетів трохи далі та закінчив свій шлях у Фабера на вилиці. Від болю з очей останнього бризнули сльози.
Девід і не думав здаватися. Він ще кілька разів ударив штигуна по ребрах та обличчю. Якихось значних травм йому завдати не вдалося через брак місця для серйозного замаху, відтак Девід почав слабшати. Тоді Фабер усвідомив, що Девід навмисно обрав місце та час для бійки, адже в нього були переваги, ефект несподіванки та зброя. Крім того, в такому обмеженому просторі сила м'язів мала більше значення, ніж здатність противника рухатися. Раптом стегно Фабера вперлося на ручку передачі, і оскільки двигун досі працював, машина смикнулася вперед. Штигун втратив рівновагу, а Девід цим скористався. Нарешті, здобувши місце для замаху, він поцілив Фабера в обличчя. Агента відкинуло в інший бік авто. Одягом він зачепив ручку, а головою вдарився об стінку. Дверцята відчинилися, і Фабер вивалився з машини просто в багнюку. У голові страшенного діла, якусь мить агент не міг рухатися. Перед очима були лише спалахи на тлі неясного червонуватого неба. Десь поруч почулося ревіння двигуна. Фабер труснув головою, щоб позбутися кольорових плям перед очима і звестися на ноги. Шум двигуна віддалився і знову почав наближатися. Штигун повернув голову на звук і неясними очима розглядів силует джипа, що летів просто на нього з чималою швидкістю. Девід вирішив переїхати ворога. Коли до машини лишилося кілька ярдів, Фабер одним рухом відкотився вбік. Шкірою обличчя він відчув різкий порив вітру від машини, що пронеслася поруч. Крилом джипа відчутно вдарило по нозі, з-під коліс летіли важкі грудки бруду. Фабер двічі перекотився вологою травою і примудрився спертися на одне коліно. Авто розвернулося і знову почало наближатися. Крізь скло було видно обличчя Девіда, який понад міру нахилився вперед над кермом. На його обличчі маніакальний вищир переходив у не менш моторошну посмішку. Мабуть, він уявляв себе в кабіні. З-під фара, що зі своїх вісьмах браунінгів, поливає ворога вогнем зі швидкістю 12-60 куль на хвилину. Фабер підповз ближче до краю скелі. Джип упевнено набирав швидкість. Утекти агентові точно не вдасться. Фабер глянув униз. Майже вертикальна скеля в сотні футах над бурхливим морем. Машина стрімко наближалася до нього вздовж прірви. Відчай, штигун щораз глянув у прірву, шукаючи хоч якийсь виступ на скелі. Але нічого. Між Фабером і джипом залишилося футів 5 чи навіть менше. Швидкість досягала 40 миль на годину. Колеса шалено крутилися за 2 фути від прірви. Фабер вирішив спробувати. Упав на землю та звісив нижню частину тіла в прірву, тримаючись на руках. Колеса пройшли повз нього у кількох дюймах. Частина авто навіть звісилася над урвищем. Здалося, що просто зараз машина полетить у море. Але ні, 3 колеса швидко витягли джип з небезпеки. Колеса важкої машини розворушили землю, і опора під руками Фабера стала хисткою. Ноги звісилися трохи далі, а внизу буяли велетенські хвилі. Агент обережно простяг одну руку та спробував якомога глибше вігнати пальці в м'який ґрунт. Один ніготь відламався, але штигун не звернув на це уваги та простяг другу руку. Більш-менш надійно зафіксувавши своє положення, він почав витягати себе з прірви. Нарешті його голова опинилася десь на рівні рук і стегна сперлися в міцну землю. Вдалося вилізти і перекотитися подалі від урвища. Тим часом джип знову розвернувся, і Фабер побіг йому назустріч. Нога боліла, але кістки точно були цілі. Девід натиснув на газ. Щоб сповільнити машину, штигун почав бігти, часто змінюючи напрямок. Через це водії довелося постійно повертати кермо. Проте довго так тривати не могло. Фабер втомиться швидше, ніж у Девіда закінчиться пальне. Треба якось це завершити, і якомога скоріше. Агент побіг швидше. Девід зробив віраж, спрямовуючи машину так, щоб перехопити штигуна. Тут Фабер різко розвернувся, і джип зробив зигзаг, не припиняючи переслідування. Відстань між супротивниками суттєво скоротилася. Агент додав швидкості, примушуючи Девіда війти в доволі різкий поворот. Між чоловіками залишилося лише кілька ярдів, і тут Девід зрозумів плани ворога. Але було вже пізно. Фабер дав машині наздогнати себе і стрибнув на брезентовий дах.
Кілька мити пішло на те, щоб віддихатися. Нога палала вогнем, легень розпікало. Джип продовжував рухатися, і Фабер нарешті витяг стилет. Одним довгим рухом шпигун розрізав дах машини. Перед ним з'явилася потилиця Девіда. Той озирнувся, і в його очах промайнув щирий подив. Агент заніс руку зі стилетом для удару, проте Девід устиг різко крутинути кермо. Машина нахилилася в крутому повороті, і Фабер ледь не впав на землю. Автівка вирівнялася та прискорилася, але раптом колеса поїхали юзом на мокрій траві, джип зі страшним гуркотом перекинувся на бік. Голку відкинуло на кілька ярдів, впав він дуже невдало. Кілька секунд не міг поворухнутися. Стилет впав у траву ще на кілька ярдів далі. Фабер підвівся, підняв ніж та повернувся до машини. Девід примудрився через дірку в даху витягти свій візок і вже штовхав себе геть уздовж прірви. Неможливо було не віддати належне його хоробрості. Але однаково він має померти. Фабер кинувся бігти. Девід, вочевидь, почув кроки за спиною, адже за мить до їхньої зустрічі встиг повернути своє крісло. У його руках майнув важкий гайковий ключ. Спинитися Фабер уже не міг. Він спробував оминути візок, але чина з усього маху врізався просто в нього. Останнім, про що агент встиг подумати, була прірва, куди вони обидва ризикували впасти. На цій думці ключ важко опустився шпигунові на голову. Коли свідомість повернулася, візок і досі був поруч, ось Девіда ніде не було. Фабер підвівся і почав озиратися. «Сюди!» – почувся голос знизу, з прірви. Мабуть, Девіда викинуло з крісла і він упав зі скелі. Фабер обережно підповз до краю і глянув униз. Під карнизом якимось чином перемостився кущ, за який і тримався Девід однією рукою. Для другої він знайшов якусь тріщину між камінням. Становище в нього було тепер майже таке саме, як і в самого Фабера кілька хвилин тому. В очах ані сліду гордощів, суцільний жах. «Заради Бога, витягни мене звідси!» Відчайдушно заволав Девід. «Звідки ти знаєш про знімки?» – запитав Фабер. «Допоможи мені!» – відповідає. «Господи!» – Девід спробував замислитися. «Коли ти ходив у туалет у Тома, а він вийшов за пляшкою, я понишпорив у твоєму плащі і знайшов плівку. І це дає тобі право мене вбити?» – спитав Фабер, наче суто з цікавості. «Це вкупі з тим, що ти вночі зробив із моєю дружиною в моєму будинку. Англійці так не чинять». Фабер не втримався і розреготався. «Де зараз плівка? У мене в кишені. Віддавай, і я тебе витягну. Не можу. Я ж тримаюся руками». Фабер влігся на живіт і простяг униз руку. У нагрудній кишені куртки під плащем він намацав плівку та обережно її витяг. Потім швидко проглянув, наче всі кадри на місці. Бляшанка зникла в кишені. Цього разу Фабер від. Шпигун знову схилився до Девіда. Йому вистачило одного сильного ривка, щоб із корінням висмикнути кущ, за який тримався чоловік. «Ні!» Відчайдушно закричав той, бо інша рука миттю почала вислизати з тріщини. «Це нечесно!» Крик Девіда завмер у повітрі. Згори здавалося, що в один момент його падіння наче спинилося, але насправді Девід стрімко летів униз, аж поки гучний сплеск води не оголосив про завершення його піке. Фабер ще якийсь час спостерігав за водою, щоб переконатися, що чоловік не спливе. «Нечесно, ти що, не знаєш, що ми на війні?» – пробурмотів агент. На поверхні води на секунду наче з'явився жовтий плащ Девіда, але за мить там уже нічого не було. Лише скелі та море. Фабера охопила страшенна втома. По черзі всі його рани почали даватися в знаки. Пошкоджена нога, голова, синці на обличчі. Девід Роуз був просто дурним, поганим чоловіком і хвальком, який помер жалюгідною смертю, благаючи про порятунок. Хоча ні, хоробрості йому не бракувало, він помер за свою країну, як і хотів. «Цікаво, чи я помру так само?» – задумався Фабер. Потім шпигун важко підвівся і повільно пошкутильгав до перекинутого джипа. 28. Персіваль Годліман відчував рішучість і навіть натхнення, але коли він замислився над своїми почуттями, йому стало моторошно. Усі ці підбадьорливі розмови – це ж для солдафонів. Інтелектуалів не беруть натхнення промови. Професор знав,
що весь цей спектакль був заздалегідь зрежисований аж до тону голосу, але все одно це подіяло на Годлімана. Він купився, наче капітан шкільної команди з крикету на дешеві промови тренера. Поки професор дістався до свого кабінету, йому вже свербіло діяти. Парасолька і плащ залишилися в шафі, і Годліман глянув на свої відображення в дзеркалі. Важко було не помітити зміни на обличчі, які відбулися з тих пір, як чоловік став мисливцем на шпигунів. Якось професору випадково трапилася на очі його фотографія, зроблена в 1937-му на семінарі в Оксфорді, і як не дивно, тоді він виглядав старшим. Бліда шкіра, рідке неохайне волосся, погано поголені щоки, старечий одяг. Тепер же зміни були дійсно кардинальні. Неохайна зачіска зникла. Годліман почав голитися майже на лисо, лишаючи трохи волосся ззаду та з боків, а дешевенький учительський одяг професор змінив на дорогі костюми. Навіть його обличчя стало більш мужнім, хоча, може, так тільки здавалося. Та все-таки голитися чоловік став охайніше, а його очі сяли по-новому. Годліман сів за стіл і запалив цигарку. Власне, лише поява цієї звички його засмучувало. Почався кашель. Кинути вже не вдалося, звичка швидко пустила коріння. Під час війни курили майже всі, навіть деякі жінки. Що не дивно, адже коли починаєш виконувати чоловічу роботу, з'являються чоловічі грішки. Ось дим знову зачепив горло, і професор закашлявся та відклав цигарку на жерстяну кришку, яку використовував замість попільнички. Війну стало важко з посудом. Натхнення – це, звісно, добре, але коли ти повинен робити щось нездійснене, то користь із тієї наснаги – нуль. Професору згадалася його курсова робота про подорожі маловідомого середньовічного монаха Томаса. Годліман простежував шлях мандрівника за 5 років. Найбільшою проблемою під час дослідження став період, коли неможливо було зрозуміти, де перебував монах протягом 8 місяців, у Парижі чи Кентербері. Це ставило під загрозу цінність усієї курсової роботи. Потрібну інформацію не вдавалося знайти в жодних записах. Це означало, що не було навіть мізерної можливості дізнатися про місце перебування Томаса. Озброєний юнацьким оптимізмом, Годліман не захотів миритися з цим і переконав себе в тому, що десь точно має бути потрібна інформація. І це незважаючи на те, що в середньовіччі дуже мало подій відображалися в хроніках. Годліман припустив, якщо Томас перебував не в Парижі і не в Кентербері, то, мабуть, він був у дорозі. Дійсно, в Амстердамському музеї майбутньому професору вдалося відшукати запис, з якого стало відомо, що у Франції Томас сів на корабель, який прямував у Дувр. Проте судно збилося з курсу і розбилося коло узбережжя Ірландії. Ця курсова робота стала зразковим історичним дослідженням, і пізніше не в останню чергу завдяки їй Годліман зміг здобути звання професора. Можливо, такий самий метод згодиться і тут. Звичайно, скоріш за все Фабер потонув. Якщо ні, то напевне, він уже в Німеччині. Але жодна з цих версій не передбачає розвитку дій, тож розглядати їх не має сенсу. Приймаємо за робоче припущення, що Фабер живий і перебуває на якомусь шматочку суші. Годліман вийшов з кабінету та спустився в кімнату з мапами. Тут перед мапою Європи з цигаркою в зубах стояв його дядько, полковник Террі. У штабі таке видовище тепер не рідкість. Військові вищих чинів, що задумливо розглядають мапи і намагаються оцінити шанси англійців у цій війні. Рішення вже прийнято, механізм уже запущено, і тепер лишається тільки чекати та дивитися, що з того вийде. Террі побачив племінника. «Ну що, як тобі Черчилль?» «Він пив віскі», – відповів Годліман. «Та він увесь день п'є, але на нього це, схоже, не діє». «Що він сказав? Хоче бачити голову голки в себе на столі». Годліман підійшов до карти і ткнув пальцем в обердин. «Слухай, уяви, що ти маєш вислати субмарину за своїм шпигуном. На яку мінімальну відстань можна безпечно підійти до берега?» Террі став поруч і уважно подивився на мапу. «Я ближче як на 3 милі не підходив, а взагалі краще зупинитися десь миль за 10. Добре,
Годліман витяголівця і провів дві лінії вздовж берега, на відстані 3,5 миль відповідно. Так. А якби ти був мореплавцем-любителем та мав крихітне рибальське судно, як далеко ти вмів іти, перш ніж стане страшно? Тобто на яку відстань безпечно виходити в море з такими навичками та на такому судні? Саме так. Треба спитати в моряків. Я б сказав миль 15-20, знизив плечима Террі. Згоден, Годліман обвів дугу 20 миль навколо центра Абердіна. Ось я до чого. Якщо Фабер живий, то він або повернувся на велику землю, або перебуває десь ось тут. Він показав на частину моря між лініями та дугою. Але тут лише відкрите море. А в нас є мапа більшого масштабу. Террі відкрив шухляду і знайшов велику мапу Шотландії, яку охайно розвернув на комоді. Годліман переніс свої помітки на нову карту. Лише море. Погляньмо, раптом помітив щось професор. Просто на східному кордоні означеної зони був вузький острів завдовжки 10 миль. Террі схилився над папером. «Штурмовий острів», – прочитав він. «Годяща назва. Б'юся об заклад, що він тут». Ляснув по столу Годліман. «Ми можемо когось туди відправити, не раніше як вщухне шторм. Бог в Абердині, я знайду для нього літак. Як тільки погода покращиться, зможе негайно вилетіти». Професор був уже в дверях. «Хай щастить!» – гукнув у спину Террі. Годліман бігом дістався свого кабінету та схопив слухавку. «З'єднайте з містером Блоксом, Абердін, будь ласка!» Довелося зачекати, розважаючись малюванням штурмового острова у блокноті. За формою він нагадував верхню половину ціпка, з ручкою замість західного кінця. Загальна довжина, мабуть, не перевищує 15 миль, а ширина – півмилі. Цікаво, це просто шматок скелі, чи якісь пасовища для вівчарів. Якщо Фабер тут, можливо, він примудрився вийти на зв'язок із субмариною, тож Блокс будь-що має бути на острові раніше за підводний човен. Непросте завдання. З'єднуй з містером Блоксом, сповістив жіночий голос у слухавці. Фреде, вітаю, Персі. Я майже переконаний, що він на штурмовому острові. Ні. Ми щойно його заарештували, повідомив Блокс. Стилет був 9 дюймів квадратно відкритий. 49,9 дюймів, приблизно 23 см. Завдовжки, мав рукоятку з ритуванням та невеличку поперечку. Кінчик, більше схожий на голку, був неймовірно гострим. Ідеальна зброя для вбивства. Ще й нещодавно відполірована. Блокс разом з головним інспектором Кінсайдом мовчки дивилися на стилет, не маючи жодного бажання його торкатися. Він намагався сісти на автобус до Единбурга, повідомив Кінсайд. Його помітили коло квиткової каси та спитали про документи, а він кинув свою валізу і побіг. Коли пробігав повз кондуктора, вона вдарила його по голові своєю машинкою. Він хвилин 10 був непритомний. «Давайте до нього зайдемо», – запропонував Блокс. Його провели до камери. «Сюди», – запросив Кінсайд, показуючи на одну з них. Блокс глянув на чоловіка крізь грати. Той сидів на стільці коло дальньої стінки, спираючись на голу цеглу. Руки тримав у кишенях, очі заплющені. «А він не новачок у камерах», – зауважив Блокс. «Високий, вродливий, з темним волоссям. Схожий на Фабера, судячи з фото, але треба переконатися. Хочете увійти?» – спитав Кінсайд. «Хвилиночку. Скажіть, а що було в його валізі окрім стилета? Грабіжницька приладдя? Гроші дрібними банкнотами? Багато? Пістолета трохи патронів? Чорний одяг і взуття на каучуковій підошві? А ще 2 сотні цигарок? Lucky Strike? Фотографії не було?» Кінсайд похитав головою. «Чорт!» – зітхнув Блокс. «За документами він Пітер Фредерікс, з Вемблі, Мідлсекс. Каже, що майстер, виготовляє інструменти. Без роботи. Шукає місця. Майстер?» – скептично перепитав Блокс. «У Британії вже років 4 немає жодного безробітного майстра. Штигун би про таке знав. Хочете самі його допитати? Чи краще мені? Давайте ви». Кінсайд відчинив двері, і Блокс зайшов за ним. Чоловік байдуже розплющив очі, він навіть не поворухнувся.
Кін сів за невеличкий простий стіл, а Бог сперся на стіну. «Ваше справжнє ім'я?» – почав Кін Сейд. «Пітер Фредерікс. Чому ви так далеко від дому? Шукаєте роботу? Чому не в армії? Хворе серце. Де ви були останні кілька днів? Тут, в Абердині. А до того в Данді. А ще раніше, у Перті. Коли ви приїхали до Абердина? Позавчора?» Кін Сейд глянув на Богса, то кивнув у відповідь. «Легенда у вас недоладна. У Британії не вистачає майстрів. Жодного безробітного майстра не лишилося. Кажіть правду. Я кажу, як є». Богс витяг з кишені жменю монет, зав'язав їх у хустинку і почав мовчки підкидати важкувату в'язанку на долоні. «Де фотографії?» – спитав Кін Сейд. Вираз обличчя чоловіка не змінився ані трохи. «Гадки не маю, про що ви?» Кін Сейд знов зіркнув на Богса. «Вставай!» – тихо наказав Богс. «Що?» – не почув той. «Вставай!» – уже рявкнув детектив. Чоловік без жодної емоції встав. «Підійди!» Чоловік зробив два кроки і став коло столу. «Ім'я?» «Пітер Фредерікс». Богс повільно підійшов і важко вдарив чоловіка з гортком з монетами, який тримав за кінці хустинки. Удар поцілив точно по переніссю, і чоловік голосно скрикнув. «Не рухайся!» «Ім'я?» Чоловік вирівнявся, опустив руки і прошепотів. «Пітер Фредерікс». Богс щораз вдарив точнісінько в те саме місце. З очей чоловіка бризнули сльози, і він впав на одне коліно. «Де фотографії?» – гаркнув Богс. Чоловік тупо похитав головою. Богс підняв його на ноги, вдарив коліном у пахте ще і додав кулаком у живіт. «Де ти сховав плівку?» Чоловік упав долу. Його знудило. Богс ногою вдарив його в обличчя. Почувся хрускіт. «Де відбудеться зустріч із субмариною? Як ти виходиш з ними на зв'язок?» Кін Сейд відтяг Богса трохи назад. «Ну все, досить вже. Це моя дільниця, і більше я не можу закривати на це очі». Богс різко розвернувся до нього. «Слухайте, ми не простого грабіжника тут допитуємо. Ця людина ставить під загрозу результат усієї війни». Він ткнув пальцем майже під ніс інспектору. «Ви що, забули? Я з Міриска, 5, і я можу робити на вашій клятій дільниці, що захочу. Навіть якщо він помре, за це я відповідатиму». Богс знову повернувся до чоловіка, що так і лежав на підлозі. Він витріщався на обох поліцейських, і навіть під кривавими потьоками можна було побачити шокований вираз обличчя. «Та про що взагалі мова?» – прошепотів він. «Що тут коїться?» Богс знову підняв його на ноги. «Ти Генріх Рудольф Ганс фон Мюллер-Юдер. Народився вольні 26 травня 1900-го. Також відомий як Генрі Фабер, підполковник німецької розвідки. За 3 місяці ти вже бовтатимешся на мотузці за шпіонаж. Звичайно, якщо ми не вирішимо, що від тебе живого більше користі, тож для тебе за краще таки показати нам, що ти можеш принести якусь користь полковнику Мюллер-Людер. Ні!» – скрикнув чоловік. «Ні! Ні-ні! Я крадів, я не шпигун. Будь ласка, годі вже!» Він закрився руками від чергового удару. «Будь ласка, я можу довести». Богс таки вдарив його ще раз, і Кін Сейду знову довелося втрутитися. «Зачекайно. Так, Фредерікс, чи як там тебе насправді звати, доведи нам, що ти крадій. Минулого тижня я обікрав 3 будинки на Джубілі Кріссент». Чоловік важко дихав. «В одному взяв десь близько 500 фунтів, по другому – якісь коштовності. Декілька каблучок з діамантами та намисти з перлів, а з третього взагалі пішов порожній, бо там собака був. Ви ж можете це перевірити, вам же повідомляють про крадіжки, Господи Боже!» «Були такі крадіжки», – підтвердив Кінси тихо. Він міг із газет про них дізнатися. Про третій випадок не друкували в газетах. Навіть якщо він дійсно крадів, він усе одно може бути шпигуном. Шпигунам красти не забороняють. Але ж минулого тижня ваш Фабер був ще в Лондоні. Богс на мить замислився. А де дідька все це? Він вийшов з камери. Пітер Фредерікс підвів погляд на Кін Сейда та з-під кривавих крапель спитав. Та хто він, Любісе, такий? Він що, з гестапо? Кін Сейд кинув на нього важкий погляд.
Дякуйте Богові, що ви дійсно не той, кого він шукає. Ну що там у вас? Знову телефонував Годліман. Фальшива тривога. Голос Бог зазвучав незвично через таку відстань. Звичайний крадій, випадково схожий на Фабера, носив із собою стилет. Чорт забирай. Знову починати спочатку. Минулого разу ти щось казав про острів. Так, штурмовий острів. 10 миль на схід від Абердина. Він є на мапах великого масштабу. А чому ти впевнений, що він там? Та не сказати, щоб я впевнений. Роботу за іншими версіями теж не треба припиняти. Решта міст на узбережжі і так далі. Але він же вкрав човен, правильно? Так, Марія. Ай-ай. Ось. А значить, зустріч із субмариною в нього призначена десь у зоні цього острова. І якщо тут я маю рацію, то він або потонув, або розбився коло цього острова і зараз там. Це магічно. Як там у вас із погодою? Досі так само. Як гадаєш, зможете дістатися острова на великому судні? Та на достатньо великому судні можна вийти в будь-яку погоду. Ось чи є там, де причалити на тому острові. Ось це треба з'ясувати. Але, скоріш за все, ти маєш рацію і нормального причалу там немає. Тому давай так. Коло Денбурга є база повітряних сил. Поки ти туди дістанешся, я організую для тебе літак-амфібію. Щойно шторм трохи вщухне, ви злітаєте. Крім того, домовся з береговою охороною. Нехай вони теж вирушають на острів, як тільки умови покращаться. Хто зна, хто з вас буде там швидше? Бог наче вагався. Якщо субмарина там і вона теж чекає на погоду, то ми точно не зможемо там бути раніше за неї. Це правда, Годліман запалив цигарку, шукаючи в ній підтримки. На цей випадок ми можемо організувати військовий корвет, який буде чергувати недалеко від острова та перехоплювати всі радіосигнали. А коли погода покращиться, з нього можна буде спустити катер. Так навіть краще. А як щодо винищувачів, їх також дістанемо. Але їм теж треба погода. Скоро вже розтягне, я думаю. Не може ж шторм вирувати так довго. А що кажуть шотландські метеорологи? Кажуть, може, ще один день, і все. От дідько. Та це вже не має особливого значення. Якщо він там, то він теж не має можливості забратися звідси. Якщо він там, так, погодився Годліман. Ну гаразд. Тоді організовуємо корвет, винищувач і амфібію. Про мене не забудь. А ти поквапся. Подзвони мені з Росайта. І бережи себе. Бувай. Годліман поклав слухавку. Забута цигарка вже згоріла. Він підпалив ще одну, взяв слухавку і заходився організовувати операцію. 29. Перекинутий на бік джип був схожий на пораненого слона. Великий, сильний, але повністю безпорадний. Двигун, звичайно ж, заглох. Фабер ще було сили штовхнув машину, і вона доволі граційно встала на 4 колеса. Цей учасник бійки майже не зазнав ушкоджень. Брезентовий дах, звичайно, було понівечено ножем від краю до краю. Одне крило добряче зім'ялося об ґрунт. Одна фара розбилася. Ну і ще бракувало вікна, яке розтрощило кулею. Лобове скло дивовижним чином лишилося цілим. Оглянувши авто, Фабер заліз на місце водія, вімкнув нейтральну передачу і спробував завести двигун. Той трохи побурчав та заглух. Із другої спроби машина завелася, і Фабер полегшено зітхнув. Іти пішки не було жодних сил. Якийсь час Галка просто сидів у джипі, оглядаючи своє тіло. Права гомілка неабияк набрякла, можливо, є перелом. Наразі добре, що машина обладнана якраз для безногого водія. На потилиці надулася велика гуля, на якій відчувалася липка кров. У дзеркалі заднього огляду замість обличчя відображалося щось густо вкрите подряпинами та синцями, наче в боксера, який програв важкий бій. Його плащ так і лишився вдома вівчоря, тому весь одяг був наскрізь просякнутий дощовою водою та грязюкою. Треба якомога швидше зігрітися і перевдягнутися в сухе. Щойно Фабер узявся за кермо, руку пронізали пікучим болем, а він уже встиг забути про зірваний ніготь. З усіх його поранень наразі це було найболючішим, доведеться кермувати однією рукою. Він повільно рушив, намагаючись знайти хоч щось,
подібні до дороги, хоча загалом загубитися тут важко. Якщо їхати вздовж прірви, то другий котедж проминути неможливо. Тепер дорогою треба вигадати, що він брехатиме Люсі. Можна розповісти правду. Вона однаково нічого не зможе вдіяти. Проте, якщо правда їй не сподобається, доведеться її вбити, а останнім часом робити цього чомусь не хочеться. І зараз, повільно продираючись грязюкою крізь дощ та вітер, Голка дивився цьому новому почуттю. Це перше за своє життя він не хоче когось вбивати. І справа не в тому, що Фабер став абсолютно моральним типом. Ні, він був переконаний, що його вбивство – те ж саме, що вбивство на полі бою. Однак, фізичні реакції на вбивство, як, наприклад, нудота, з роками нікуди не поділися, і він відмовлявся замислюватися над природою цього явища. Звідки ж це небажання вбивати Люсі? Мабуть, це відчуття мало щось спільне з тим, коли він відправив у Люфтваффе неправильні координати для бомбування собору Святого Павла. Бажання врятувати красу. Люсі дійсно була вражаючим створінням, сповненим красою, наче витвір мистецтва. І якщо зі званням вбивці Фаберт міг жити спокійно, то іконоборцем ставати він не збирався. Йому і самому така поведінка здавалася дивною, але шпигуни – взагалі диваки. Згадалися декілька інших агентів, які прийшли в Абвер одночасно з Фабером. Ото, велетень з півночі, полюбляв робляти з паперу тендітних створінь за японськими техніками та ненавидів жінок. Фрідріх, хитрий геній математики, боявся кожної тіні і міг по 5 днів поспіль депресувати після програшу в шахи. Гельмут полюбляв читати книжки про історію рабовласництва в Америці, а потім пішов у СС. Усі такі різні, усі зі своїми особливостями. Якщо в них і було щось спільне, то Фабер цього не знайшов. Дощ наче посилився, і стало гірше видно. Фабер скинув швидкість. Прірва ліворуч за таких обставин починала його нервувати. Йому було спекотно, але спиною час від часу пробігали мурашки. Виявилося, що про Ото, Фрідріха та Гельмута він згадував голос, очевидно знак марення. Фабер спробував сконцентруватися лише на дорозі. Вітер шумів у якомусь тільки йому відомому ритмі, і це діяло дещо гіпнотично. За якийсь час агент усвідомив, що просто сидить у машині і дивиться на море, і невідомо, як давно він спинився. Котедж Люсі з'явився, здавалося, через кілька годин. Фабер докладав максимум зусиль до того, щоб не забути натиснути на гальма, перш ніж машина вріжеться в стіну. У дверях стояла якась постать, вона дивилася на нього крізь завісу дощу. Треба триматися, хоча б поки він не набере шиї. Триматися. Не забувати набрехати. Триматися. Джип повернувся майже надвечір. Люсі хвилювалася за чоловіків, але водночас сердилася, що вони не приїхали на обід. Коли годинна стрілка минула 12-ту, вона все частіше почала підходити до вікна, виглядаючи машину. Як тільки джип з'явився на пагорбі поблизу будинку, стало зрозуміло, що щось сталося. Він їхав украй повільно, смикався з боку в бік, а ще всередині була тільки одна людина. За мить стало видно, що передня частина машини понівечена, а фара розбита. «Господи!» – прошепотіла вона. Машина спинилася перед дверима, і Люсі побачила на місці водія Генрі. Він не квапився виходити, і вона кинулася під дощ відчиняти дверцята. Чоловік сидів з напівзаплющеними очима і тримав руку на гальмах. Усе його обличчя було подряпане та побите. «Що сталося?» – спитала жінка. «Що сталося?» Ручка гальма почала вислизати, і машина повільно покотилася вперед. Люсі швидко перегнулася і увімкнула нейтральну передачу. Девід лишився вдома. «Я потрапив в аварію», – важко почав говорити він. Почувши це, Люсі трохи заспокоїлася. «Заходь», – різкувато мовила вона, і це трохи збадьорило Генрі. Він повернувся, сперся рукою, поставив ноги на землю і звалився без сил. Люсі помітила, що його нога нагадує повітряну кульку. Вона підхопила його під руки і підняла. «Спирайся на мене, у тебе пошкоджена нога». Джо шоковано спостерігав, як мати заносить чоловіка у вітальню та влаштовує на дивані. Фабер важко ліг і заплющив очі.
Джо, біжи на гору і перевдягнися в піжаму. А що, казки не буде? Він що, помер? Ні, ніхто не помер. Генрі потрапив в аварію, тому вибач, сьогодні ляжеш без казки. Давай, біжи. Почулися якісь дитячі протести, але одного загрозливого погляду було достатньо, щоб Джо зник на горі. Люсі дістала з корзинки для шиття великі ножиці і зрізала з Генрі одяг. Куртку, комбінезон і сорочку. На руці під рукавом був ніж у спеціальному тримачі. Мабуть, якесь спеціальне рибальське приладдя. Як тільки вона спробувала його забрати, Генрі відштовхнув її руку. Вона лише знизила плечима і взялася за черевики. Ліве зняти було легко, як і шкарпетку. Проте варто Люсі було торкнутися правого, Генрі заволав від болю. «Тихше, тихше, я зараз зніму чобіт. Потерпи трошки». На його обличчі з'явилася якась дивна посмішка, і він ледь помітно кивнув. Люсі обережно розв'язала шнурки та міцно схопила чобіт руки. Цього разу Фабер витримав без жодного звуку. На нозі лишилася лише шкарпетка, жінка легко розв'язала її ножицями. На ньому ж немає штанів. Зазирнув у кімнату Джо. Він змок, тому і без штанів, пояснила Люсі, цілуючи малого на ніч. Сонечко, лягай сам, я зайду трохи пізніше, домовилися. Ну тоді цілуй ведмедика. Добраніч, ведмедику, слухняно поцілувала Люсі іграшку. Джо знову зник, жінка повернулася до Генрі. Той спостерігав за нею з посмішкою. А Генрі буде поцілунок? Вона нахилилася і поцілувала його побите обличчя. А потім обережно зрізала з нього білизну. У кімнаті тепло від каміну, голий він зігріється швидше. Тим часом Люсі пішла на кухню, щоб набрати теплої води і взяти антисептик. З усім цим, а ще з мотком вати вона повернулася в вітальню. «Ти вже вдруге падаєш на мій поріг напівмертвий», – мовила вона, починаючи обробляти рани. «Звичайний сигнал», – мовив той. «Що?» «Укали чекають на примарну армію». «Генрі, що ти мелиш? Що п'ятниці і що понеділка?» Стало зрозуміло, що він марить. «Тихо-тихо, не треба говорити». Вона підняла його голову і почала витирати кров з гулі, що надулася на потилиці. Раптом Фабер сів і зі злістю подивився на неї. «Який сьогодні день? Який день тижня?» «Спокійно, сьогодні неділя». «Добре», він заспокоївся і дозволив зняти з руки ножа. Жінка обережно вмила його обличчя і перев'язала палець без нігтя. Ногу теж довелося перебинтувати. Коли усі медичні процедури було закінчено, Генрі вже спав. Люсі обережно торкнулася довгого шраму на його грудях та шраму зірочки на стегні. Мабуть, це не шрам, родима пляма. Перш ніж викинути зрізаний одяг, вона заходилася перевіряти кишені. Трохи грошей, документи, шкіряний гаманець та якась бляшанка. Вона склала всі речі на камінну поличку, поруч із тим рибальським ножем. Доведеться пошукати для Генрі якийсь Девідів одяг. Люсі піднялася нагору і зазирнула до Джо. Малий уже спав, підминаючи підбіг свого ведмедика. Вона ніжно поцілувала його в щічку та підібгала ковдру. Наостанок жінка поставила машину в гараж і налила собі випити. Зі склянкою в руках вона сіла коло Генрі. Схотілося, щоб він прокинувся, і вони знов кохалися. Генрі прокинувся майже опівночі. Його обличчям промайнули вже знайомі Люсі емоції. Страх, потім швидкий погляд кімнати і нарешті спокій. «Чого ти боїшся?» – раптом спитала вона. «Боюся. Про що ти? Коли ти прокидаєшся, у тебе завжди налякане обличчя. Правда? Я не знаю», – смикнув він плечима. «Господи, як же все болить? Може, розкажеш нарешті, що сталося? Налий мені ковточок бренді, і розповім». Вона дістала пляшку. «Я піду пошукаю якийсь Девідів одяг. Не зараз. Але якщо ти соромишся, то я можу й одягнутися». Люсі з посмішкою простягла склянку. «Скоріш це мені подобається. А що з моїм одягом? Мені довелося його зрізати, тож він у смітнику. Сподіваюся, мої документи не зазнали тієї ж долі». Він начебто жартував, але проблискувало іще якесь почуття. «Усе там, над каміном. А то, мабуть, у тебе якийсь спеціальний ніж для риби». Він інстинктивно простяг праву руку до лівої,
туди, де раніше був кожух стилета. Так, для риби, на якусь мить він занервував, але швидко заспокоївся і ковтнув бренді. Добре в тебе, бренді. Та що? Що? Як ти примудрився загубити мого чоловіка і розбити мій джип? Девід вирішив залишитися ночувати вдома. Ми були коло якогось рівчака. Так, я знаю, де це. Туди впало 6 чи 7 овець. Вони привезли їх одім і намагаються дати раду. Там страшенний гармидер. Девід відправив мене повідомити тобі, що він залишиться на ніч. А що до аварії? Я навіть не знаю, як це сталося. Чіткої дороги немає, незнайома машина. Я наїхав на щось, і мене занесло. Машина перекинулася на бік. Якось так. Ти, либонь, надто швидко їхав. Бачив би ти, у якому був стані, коли приїхав. Мабуть, мене добряче кидало в кабіні, коли машина перекинулася. Забився головою і ногу вивернув. А ще втратив ніготь, розбив обличчя і ледь не підхопив запалення легенів. Ти просто ні дня не можеш прожити без пригод. Генрі звісив ноги на підлогу, обережно встав і підійшов до каміна. Твоя здатність одужувати дійсно вражає, зауважила Люсі. Рибалки, дуже здорові люди. Він уже чіпляв ножа назад на руку. Та що, де там одяг? А нащо тобі одяг? Уже треба лягати спати. Вона підійшла впритул до нього. Він обійняв її рукою, притягнув до себе та гаряче поцілував. Вона провела долонями по його стегнах. Згодом він перервав поцілунок, забрав свої речі з камінної полички за руку, повільно повів її нагору. 30. Широкий, майже білий автобан зміївся Баварською долиною, зникаючи десь у горах попереду. На задньому сидінні Мерседеса нерухомо сидів втомлений Герт фон Рундштедт. 69-річному фельдмаршалу дуже подобалося шампанське і набагато менше подобався Гітлер. Його вузьке похмуре обличчя відображало надзвичайно довгий і мінливий кар'єрний шлях. Його безліч разів ганебно звільняли, а потім просили повернутися. Жоден із наближених до фюрера офіцерів не мав такої бурхливої кар'єри, як він. За вікном авто пролітало село Берхтесгаден. Воно було засноване ще в 16 столітті. Фон Рундштедт намагався зрозуміти, чому він знову і знову повертається, коли Гітлер кличе його назад. Гроші тут ні до чого, найвищого звання він уже досяг, нагороди в Третьому рейху важили не більше, ніж прикраси, а слави ця війна не принесе нікому. Саме Рундштедт назвав Гітлера «капралом із Богемії». Останній зовсім не знався на військові традиції Німеччини та стратегії, незважаючи на періодичні спалахи натхнення. Бо якби знався, то ніколи б не розпочав війну, яку неможливо виграти. Сам же Рундштедт був видатним солдатом, він уже доводив це в Польщі, Франції та Росії. Але цього разу навіть надії на перемогу немає, це очевидно. Однак він не збирався мати нічого спільного з кількома генералами, що планували заколот проти Гітлера. Він дозволив собі закрити очі на їх змову, але приєднатися – це вже занадто. Фаненайд – присяга німецького солдата, що багато значила для нього. Може, саме в цьому причина того, що він продовжував служити Рейху. Немає значення, на чиєму боці правда, його країні загрожує небезпека, і він має її захищати. Я як старий кавалерійський кінь, думав він. Якщо залишуся в стілі, то помиратиму від сорому. Наразі під командуванням Рундштедта було 5 армій на Західному фронті. 1,5 мільйона солдатів. На жаль, деякі дивізії мало чим відрізняються від притулків для інвалідів на Східному фронті. Бронетехніки вкрай бракує. Серед старших чинів не всі німці, але Рундштедт все одно певен, що зможе захистити Францію від втручання союзників, якщо правильно розташує війська. І ось саме це він і планував обговорити з Гітлером. Машина впевнено підіймалася по Кельштейнштрасе квадрат на відкрите. 50. Кельштейнштрасе – гірська дорога на півдні Німеччини, біля кордону з Австрією. Аж поки не спинилася перед великими бронзовими воротами на схилі гори Кельштейн. Охоронець із СС натиснув на кнопку, і ворота із дзищанням пропустили авто в довгий мармуровий тунель. У дальньому кінці в'їзду машина знову спинилася, і Рундштедт пересів у підйомник.
не менш комфортний, ніж Мерседес, який повіз його на 400 футів гору. Ведерхорст квадратно відкрити. 51. Ведерхорст. Нім. Гніздо орла – бункерний комплекс часів Другої світової війни, що використовувався Гітлером у 1944-1945 роках. У вестибюлі його зустрів Ратенгубер, забрав пістолет і наказав чекати. Рундштедт сів і почав роздивлятися порцелянові прикраси, обдумуючи свою промову. Замить охоронець повернувся і провів його в конференц-зал. Інтер'єр нагадував палаці 18 століття. На стінах картини та гобелени, у кутку – бюст Вагнера і величезний годинник із бронзовим орлом. Вид із вікна був просто фантастичний. Пагорби Зельцбурга та величний пік Кунтерсберг, де за легендами покоїться тіло Фрідріха Барбароссе, квадратно відкрити. 52. Фрідріх і Барбароссе, правитель Священної Римської імперії. Ексайлай. Століття, який колись постане з мертвих на захист вітчизни. У кімнаті на дизайнерських грубих стільцях сиділи троє чоловіків зі штабу Гітлера. Адмірал Теодор Кранке, командир флоту на заході, генерал Альфред Йодль, голова штабу і адмірал Карл Єско фон Путкамер, особистий ад'ютант Гітлера. Рундштедт привітався і сів на вільний стілець. Офіцієнт приніс бутерброди з ікрою та келих шампанського. Гітлер стояв біля великого вікна, счепивши руки за спиною і не відводячи очей від пейзажу за вікном, коротко мовив. Рундштедт змінив свою думку. Тепер він згоден із Ромелем. Союзники наступатимуть із Нормандії. Моя інтуїція підказує мені те саме. Проте Кранке й досі вважає, що ми маємо прикривати Кале. Рундштедте, поділіться з Кранке вашими думками. Рундштедт поспіхом проковтнув шматок бутерброда і відкашлявся. Ну точно, ніяких манер, не дав гостеві навіть трошки перепочити. По-перше, я отримав нові відомості. Аналіз бомбардування Франції показав, що головна ціль союзників – знищити мости на Сені. Якщо вони збираються наступати з Кале, то мости на Сені не відіграють жодної ролі в битві. Але якщо ж вони планують висадитися в Нормандії, то нам доведеться переправляти наші резервні сили через річку, щоб забезпечити підтримку нашим. По-друге, я спробував розрахувати наступ союзників на Францію з точки зору командира. І дійшов висновку, що головне в наступі – забезпечити, щоб війська були надійно доправлені, надійно і швидко. Для цього потрібна велика затока, і найкращий варіант – Шербург. Отже, аналіз бомбардування і логіка стратегії вказують на те, що наступ відбуватиметься з Нормандії, підсумував він і допив зі свого келиха. Служник наповнив його знову. Усі наші розвіддані вказують на те, що це буде Кале, зауважив Йодль. Ми щойно оголосили начальника Абверу зрадником, урвав його Гітлер. Ну що, Кранке, вас переконали? Мій фюрере, ні. Я теж думав про те, якби я вів наступ, якби командував силами союзників. Тільки я взяв до уваги декілька морських факторів, які Рундштедт міг і не врахувати. Я вважаю, що союзники наступатимуть вночі, орієнтуючись на місячне світло. До того ж я переконаний, що вони використовуватимуть переваги високого припливу, щоб пройти перешкоди, встановлені Ромелем. Вони ніколи не підуть близько до скель і сильних течій, яких повно біля узбережжя Нормандії. Гітлер з огидою на обличчі похитав головою. Крім того, є ще один важливий аспект, зауважив Йодль. Британську бронетанкову дивізію перекинули з півночі Англії на південний схід, у Гоу, до першої групи армій під командуванням Паттена. Ця інформація надійшла з перехоплених радіоповідомлень. По дорозі переплутали столові прибори якогось із підрозділів, і ці ідіоти сварилися просто в ефірі. Ця дивізія, чи не найелітніші війська Британії, нею командує генерал сер Алан Генрі Шафтвадир. Я переконаний, що під час битви ці сили не залишаться незадіяними. Руки Гітлера почали нервово смикатися, а на обличчі з'явилася болісна нерішучість. «Генерали!» – крикнув він. «Або висловлюйте конкретні пропозиції, або краще вже зовсім мовчіть!» Рундштедт із притаманною йому сміливістю відразу почав. «Мій фюрере,
У вас є 4 чудові танкові дивізії в Німеччині, які стоять зовсім без роботи. Якщо моє припущення правильне, то вони ні за що не встигнуть у Нормандію, щоб відбити наступ. Я дуже вас прошу перемістити їх у Францію під командування Ромеля. Навіть якщо я помиляюся і союзники все ж таки наступатимуть із Кале, ми зможемо швидко доправити їх на місце та забезпечити підтримку. Я не знаю. Очі Гітлера розширилися, і Рундштедт навіть засумнівався, чи не надто різко він висловився. Путкамер уперше долучився до розмови. Мій фюрер, сьогодні неділя. І що з того? Завтра має повернутися субмарина з агентом. Із голкою. Дійсно. Є ще хоч хтось, кому я можу довіряти. Звісно, він може будь-якої миті вийти на зв'язок і доповісти, але з якоїсь причини уникає цього та хоче звітувати особисто. Можливо, наразі краще відкласти рішення на добу, тому що або вже сьогодні, або завтра ми знатимемо напевно. Не можна більше відкладати рішення, втрутився Рундштедт. Атаки з повітря та диверсії значно посилилися. Наступ ось почнеться. Не згоден, заперечив йому Кранке. Сприятливі погодні умови очікуються не раніше, ніж на початку червня. Це вже зовсім скоро. Тиша, гаркнув Гітлер. Мої рішення. Танкові війська залишаються в Німеччині. Поки що. Вівторок, коли будуть відомості від Дайнадел, я прийму остаточне рішення щодо їх диспозиції. Якщо інформація Голки підтвердить версію щодо Нормандії, а я думаю, що це так, то ми передислокуємо танки. А що робитимемо, якщо доповіді від нього не буде? М'яко запитав Рундштедт. Якщо доповіді не буде, план такий самий. Тоді я повернуся до своїх обов'язків, якщо дозволити, схилив голову Рундштедт. Повертайтеся. Рундштедт підвівся і вийшов. Та сама кабінка з мідним оздобленням швидко понесла його на підземне паркування. Шлунок неприємно стисло, чи то від швидкого спуску, чи то від того, що доля всієї країни перебуває в руках одного єдиного штигуна. Частина 6.31, Люсі повільно прокидалася. Тепле забуття глибокого сну шарами спадало зі свідомості, і реальний світ навколо поступово ставав чіткішим. Перше, що відчула жінка, тепле чоловіче тіло, яке лежало поруч. Друге, незручність маленького ліжка. Третє, шум шторму з надвору, злість і неспокій минулого дня. Потім, ледь відчутний запах чоловічої шкіри. Рука Люсі лежала на його грудях, нога, на його нозі, наче для того, щоб утримати його, не дати йому піти. Її груди були щільно притулені до його тіла. Далі, світло, що поступово пробивається крізь вікно, його ритмічне дихання, що ледь торкалося її обличчя. Раптом усі шматочки склалися докупи. Вона зухвало й абсолютно недвозначно лежить у ліжку з чоловіком, якого зустріла 48 годин тому. Просто в будинку свого чоловіка. Люсі розплющила очі і відразу побачила Джо. Малий стояв біля ліжка, зібганий після сну в піжамі, зі скуйовдженим волоссям та іграшкою в руках. У роті – великий палець, в очах – неймовірний подив того, що мама обіймає незнайомого чоловіка просто в його дитячому ліжку. Щоправда, так само Джо дивився і на інші речі, наче світ не переставав дивувати його щоранку. Люсі ніяк не могла вигадати, що ж сказати, тому мовчки дивилася на сина. Почувся голос Генрі. «Доброго ранку!» Джо витяг із рота палець. «Доброго ранку!» Привітався малий і вийшов зі спальні. «Чорт забирай!» – мовила Люсі. Генрі опустив своє обличчя на один рівень її і поцілував губи Люсі. Рука наполегливо лягла їй поміж ніг. «Та заради ж Бога, припини!» Відштовхнула вона його. «Чому?» Джо нас бачив. «Ну то і що?» «А ти не помітив, що він уже достатньо дорослий, щоб розмовляти, де він рано чи пізно про все дізнається. Що мені тепер робити, а яка різниця дізнається, де він чи ні?» «Велика. Не розумію. Він погано до тебе ставився, і це цілком природні наслідки його поведінки. Ти ні в чому не винна». Люсі раптом згадала, що Генрі не має жодного уявлення про складну систему обов'язків і зобов'язань, що складає подружнє життя. «Усе не так просто.
Вона підвелася з ліжка і зникла в своїй спальні, де вдягла білизну, штани та светр. Потім Люсі згадала, що треба знайти одяг для Гени, вийняла з шафи білизну та шкарпетки Девіда, в'язану сорочку, светр без горла, а також останню пару старих штанів, які залишилися необрізаними. Джо спостерігав за всім цим. Фабер пішов у ванну голитися, жінка з одягом в руках підійшла і гукнула. «Я покладу тобі одяг на ліжку». Після цього Люсі заходилася поратися на кухні. Розпалила плиту і поставила грітися каструлю з водою. На сніданок можна зварити яйця. Там же, на кухні, жінка вмила, причесала малого і допомогла йому одягтися. «Щось ти якийсь тихий сьогодні», – зауважила вона. Джон відповів. Фабер спустився і сів за стіл так природньо, ніби роками тут жив. Люсі стало якось моторошно через Девідів одяг на ньому. Вона поставила перед ним тарілку з тостами та яйцями. «А тато що, помер?» – раптом спитав Джо. Генрі кинув на хлопця зацікавлений погляд, але нічого не відповів. «Не кажи дурниць, Джо. Він залишився ночувати вдома». Джо проігнорував це пояснення і пильно глянув очі Фабера. «Ви взяли таті в одяг, взяли маму. То що, ви тепер мій тато?» «Вустами не мовляти», – пробубніла Люсі. «А ти хіба не бачив, що сталося з моїм одягом учора?» – спитав Генрі замість відповіді. Джо кивнув. «Ну ось, тому мені довелося позичити одяг у твого тата. Коли я куплю собі новий, я все поверну. І маму повернете?» «Ну звичайно ж, Джо, їж своє яйце», – урвала Люсі. Малий почав уважно чистити яйце, вочевидь, вдоволений відповіддю. Люсі глянула вікно. «Мабуть, човен сьогодні не прийде. Тебе це тішить? Навіть не знаю». Їсти Люсі не хотілося. Вона сіла за стіл із чашкою чаю. Поснідавши, Джо побіг на гору гратися, а Фабер почав складати брудний посуд у раковину. «Ти боїшся, що Девід може підняти на тебе руку?» Вона заперечно похитала головою. «Тобі не варто про нього думати», – продовжував він. «Ти однаково хотіла піти від нього. Чого тебе так хвилює, дізнається він чи ні?» «Він мій чоловік. Це не порожнє слово, розумієш? І його поведінка. І те, яким він був мені чоловіком. Це все одно не дає мені права його принижувати. Думаю, це дає тобі право не турбуватися, принижує це його чи ні. Це неможливо пояснити. Просто я так відчуваю». Фабер підняв руки, наче збирається здатися. «Ну все, все. Я тоді поїду до Тома і запитаю, чи не збирається твій чоловік повертатися. Де мої чоботи? У вітальні. Я принесу тобі куртку». Люсі піднялася нагору і знайшла у шафі куртку Девіда Блізди верхи, дуже елегантний приталений жакет із сіро-зеленого твіду з косими кишенями. На ліктях вже давно були шкіряні латки, такий одяг треба берегти. Унизу Фабер обережно взував поранену праву ногу в чобіт. Люсі нахилилася, щоб йому допомогти. «Набряк майже спав», – зауважила вона. «А болить так само». Правий чобіт агент вирішив не зав'язувати і спробував обережно наступити на ногу. «Наче нічого», – сказав він. Люсі простягла йому куртку. Фаберу було тісно в плечах. «Пробач, плащі більше немає. Тоді доведеться змокнути». Він притис Люсі до себе і поцілував. Вона на мить міцно його обійняла. «Тільки керми сьогодні обережніше, добре?» Він усміхнувся, кивнув і знову її поцілував, а потім зник за дверима. Вікно Люсі бачила, як він дошкутильгав до сараю, зайшов усередину, завів джип, виїхав і зник за завісою дощу. Жінку охопило якесь полегшення і порожнеча. Люсі заходилася прибирати будинок, але їй доводилося примушувати себе це робити. По душу пробрався якийсь неспокій. Голову займали думки про подальше життя, колами крутилися якісь уже багато разів обдумані. За, так, проти. Будиночок більше не був затишним, він став тісним. Люсі потерпала від клаустрофобії. Десь там, зовсім поруч, великий світ. Світ війни і героїзму, кольорів і пристрасти. Світ людей, мільйонів людей. Вона хотіла туди, у натовп. Хотіла знайомитися з новими обличчями, відвідувати нові міста, слухати музику. Збиралася послухати радіо, але передавали лише новини.
які тільки посилювали відчуття ізоляції. Казали, що з пробитву в Італії, послаблення економії харчування, вбивцю зі стилетом у Лондоні, промов Рузвельта. Далі почали передавати органний концерт Сенді Макферсона, і Люсі вимкнула приймач. Новини якось проходили повз неї, бо вона зовсім не відчувала себе частиною того світу. Хотілося волати від відчаю. Неважливо, яка там погода, треба негайно вийти з дому. Далеко тут не втечеш, це швидше символічний вихід, бо насправді в'язницею були не кам'яні стіни будинку. Однак це краще, ніж ніяк. Джони просто було відірвати від його гри і переконати вдягтися у водонепроникний плащ. «Куди ми?» – питав він. «Підемо подивитися, чи не йде човен. Та ти ж казала, що сьогодні човен не прийде. Ну а як прийде? Ходімо». Вони обоє вдягли жовті капелюхи і міцно зав'язали їх, щоб не здуло вітром. І не дарма. Варто було відчинити двері, як потік повітря завдав першого удару, майже збиваючи Люсі з ніг. Уже за мить її обличчя було абсолютно мокре, а волосся вибилося з-під капелюха та впало на плечі. Джо радісно скрикнув і стрибнув у калюжу. Змагаючись з вітром, вони пройшли вздовж прірви до початку містка. Унизу велетенські хвилі Північного моря розбивалися на бризки об скелі та пляж. Шторм приніс неймовірну кількість водоростей із незнаних глибин і викинув їх на пісок. Невтомний ритм хвиль зачаровував. Люсі часто приходила сюди з Джо, їм обом подобалося просто сидіти та спостерігати за цим видовищем. Іноді було навіть важко сказати, скільки часу вони ось так проводили. Але цього разу гіпнотичне накочування хвиль швидко розсіяв якийсь спалах кольору воді. Він був такий крихітний і так швидко зник у брунах, що Люсі навіть завагалася, чи дійсно вона щось бачила. Якусь мить жінка продовжувала вдивлятися в загрозливі хвилі, але більше нічого не помічала. Її погляд поступово привернула маленька пристань, де хвиля лишила якісь уламки та сміття, тільки для того, щоб їх знову змило наступною хвилею. Зазвичай у перший день після шторму Люсі з Джо ходили на пляж, щоб пошукати скарбів, які викидало море. Іноді це були камінці дивовижних кольорів, іноді химерні цурпалки, велетенські мушлі чи перекручені шматочки металу. Раптом у хвилях знову спалахнуло щось кольорове, набагато ближче та довше. Воно залишалося на поверхні протягом кількох секунд. Яскраво-жовтий колір, як їхні штормові плащі. Люсі пильно вдивлялася в жовту пляму крізь завісу дощу, але скоро хвилі знову її проковтнули. Жінка не встигла розгледіти форму невідомого об'єкта. За якийсь час течія піднесла предмет ближче, море все викидало на берег рано чи пізно, наче непотріб із кишень. Предмет і дійсно виявився плащем. Його вдалося детально розгледіти, коли він втретє з'явився на поверхні води. Вчора Генрі повернувся без плаща. Як же той опинився в морі? Подумала Люсі. Раптом наступна хвиля підняла плащ і жбурнула його на пірс. Ні, це не плащ Генрі. Бо власник цього плаща й досі в ньому. Скрик жаху потонув гулі вітру. Навіть Люсі його не почула. Хто ж це такий? Звідки він? Невже ще чийсь човен затонув? Може, ця людина й досі жива? Треба спуститися і перевірити. Промайнуло в голові жінки. Стій тут і не ворушися. Прокричала вона Джона вухо та похапцем кинулася вниз рампою. На середині рампи десь позаду почулися кроки. Джо побіг за нею. Вузький і слизький дерев'яний місток наразі був надто небезпечним, тому Люсі спинилась, схопила малого на руки і посварила. «Ти чого ж ти мене не слухаєшся? Я ж сказала, щоб ти чекав мене там». Якусь мить вона вагалася. Піднятися на безпечну скелю чи підійти до тіла, що внизу. Жовтий плащ і його власника щомиті могло знову затягти в море. Незабаром Люсі вже бігла вниз, тримаючи Джо на руках. Тіло накрило хвилею, але, на щастя, не відтягло. Жінка підійшла на таку відстань, із якої вже можна було розгледіти, що понівечене тіло цього чоловіка пробуло у воді дуже довго. Риси його обличчя вже зникли, звісно, він давно помер. Оскільки допомогти йому було вже нічим, вона не збиралася ризикувати життям сина і не підходила ближче.
раптом щось у цьому набряклому обличчя здалося їй знайомим. Якусь хвилину Люсі просто стояла і роздивлялася його, намагаючись згадати, що саме воно їй нагадувало. І тут її охопив справжній жах. «Господи, Девід, ні!» Прошепотіла вона. Забувши про небезпеку та шторм, вона пішла до тіла. Невелика хвиля розбилася об пірс, замочивши її ноги до колін. Чоботи вмить набрали води і піни, але Люсі навіть не помітила цього. Джо викручувався в її руках, намагаючись розвернутися. «Ні, не дивися!» Крикнула вона на вухо синові і притисла його голову до свого плеча. Малий розплакався. Люсі присіла біля тіла і торкнулася того, що колись було обличчям. «Девід, ніяких сумнівів. Він мертвий, і мертвий уже досить давно». Якийсь інстинкт примусив її зайвий раз переконатися, і вона підняла низ плаща та глянула на його обрубані ноги. Неможливо було повірити в те, що він помер. У якомусь сенсі вона й сама хотіла його смерті, але розібратися у власних почуттях до чоловіка було складно через суміш провини та страху, нав'язаного її зрадою. Люсі охопили одночасно горе, жах, полегшення та свобода, але жодне з цих почуттів не квапилося поступатися місцем іншому. Жінку привела до тями потужна хвиля, що величезною масою води збила її з ніг. Люсі наковталася солоної води, але не відпустила Джо і якимось чином стояла на рампі. Як тільки хвиля відступила, жінка підвелася на ноги та побігла геть від жадібної стихії. Дорогою до верхівки скелі Люсі жодного разу не озирнулася. Недалеко попереду виднівся будинок. Біля дверей стояв джип, Генрі вже повернувся. Люсі, досі з Джо на руках, бігом кинулася до дверей, щоб хоч з кимось розділити своє горе. Їй хотілося впасти йому в обійми і почути якісь заспокійливі слова. З очей потекли сльози, що змішалися з дощовою водою. Люсі рванула на себе двері кухні та різко опустила Джо на підлогу. Девід сказав, що залишиться вдома ще на одну ніч, повідомив Фабер. Жінка вп'ялася в нього шокованим поглядом. Раптом усе стало на свої місця. Генрі вбив Девіда. Розуміння несамовито вдарило Люсі десь під ребра. Розбитий човен, дивний ніж, що він завжди носив із собою, понівечений джип, новини про лондонського вбивцю зі стилетом, наче шматочки механізму зібралися в одну моторошну машину. «Ну, я б так не дивувався», – усміхнувся Фабер. «У них там чимало роботи з тими рівцями, а я й не наполягав на його поверненні. Том, треба повідомити Томові. Він скаже, що робити. Він захистить Джо та її. У нього є собака і рушниця. Вони викличуть поліцію і якось протримаються. Страх на мить витіснив жаль, що немає більше того Генрі, якого вона повірила та майже закохалася. Виявилося, що його ніколи не існувало, вона сама собі його вигадала. Замість ніжного, сильного та лагідного чоловіка був лише монстр, який з усмішкою передавав їй неіснуюче повідомлення від небіжчика. Люсі ледь придушила бажання здригнутися всім тілом. Вона міцно схопила Джо і вийшла в коридор, а потім – на вулицю через головний вхід. Джип стояв там, де вона його і бачила. Жінка влаштувала Джо на передньому сидінні, сіла на місце водія і завела мотор. Фабер без жодних емоцій на обличчі поставив ногу на приступку. У руках – рушниця Девіда. «А ви куди збираєтеся?» Серце впало кудись у п'яти. Якщо вона рушить, він може її застрелити. Як тільки він здогадався цього разу забрати рушницю з машини, може, сама б вона й ризикнула, але не з Джо. Треба сховати машину від дощу. І Джо має їхати в гаражі з тобою. Він полюбляє кататися. А чому це ти розпитуєш? Фабер знизив плечима та відійшов від машини. Він так упевнено стояв там, у Девідовому жакеті із його рушницею в руках. Було важко повірити, що він справді вбивця. Так що зараз просто поїхати звідси, він що, буде стріляти? Раптом Люсі згадала те свої відчуття, той моторошний холод, який вона відчула в перший день їхнього знайомства. У нього є якесь призначення, через котре він готовий на що завгодно. Виснаження навалилося на Люсі, і вона здалася. Жінка вимкнула задню передачу, і за хвилину машина вже була в гаражі. Їй не залишилося нічого,
крім як вийти з джипа та разом із Джо повернутися в дім. Як тепер поводитися в присутності вбивці? Як приховати, що вона все знає? Якщо він ще не зрозумів, звичайно. Ніяких ідей з цього приводу в Люсі не було. Але двері гаража вона залишила відчиненими. 32. Ми на місці. Точка номер 1. Капітан опустив підзорну трубу. Старший лейтенант намагався щось розгледіти крізь потоки дощу та бризки. Не дуже схоже на курорт. Еге ж, якась пустеля. Дійсно пустеля. Капітан був старим морським вовком із сивою бородою. Він виходив у море ще в першу війну з німцями. Щоправда, він закривав очі на деякі вільності в мовленні лейтенанта, адже хлопчина несподівано виявився чудовим моряком. Хлопчині, вже пішов четвертий десяток, зараз і таких записують у вовки. Він і гадки не мав, що капітан йому потурає. Корвет випнувся на стрімку хвилю та ринув униз, і лейтенант схопився за поручень. «Сер, а що ми робитимемо тут? Обходитимемо острів?» «Так, сер. І стежитимемо, чи не з'явиться субмарина. Навряд чи в таку погоду вони наважаться спливати, сер. А навіть якщо і наважаться, ми їх побачимо лише в тому разі, якщо вони виринуть просто в нас під носом. Вночі шторм ущухне. Принаймні завтра точно». Капітан дістав люльку і почав набивати її тютюном. «Ви так думаєте? Знаю. Це якісь морські інстинкти. Ага», буркнув капітан. «А що прогноз погоди?» Корвет зайшов за мис, і чоловіки побачили невеличку затоку з причалом. На горі було видно маленький будиночок, що низько прихилився до землі, захищаючись від вітру. «Як тільки погода покращиться, відправимо туди людей», старший лейтенант кивнув. «Але?» «Що але?» «На один обхід острова нам знадобиться щонайменше година. І що?» «Якщо нам неймовірно пощастить і ми будемо в потрібному місці і в потрібний час, то ми побачимо хіба що піну від субмарини, яка сплила, взяла пасажира та зникла», закінчив його думку капітан. «Саме так, сер». Капітан запалив свою люльку професійним жестом моряка, який усе життя запалює люльки в суворих морях. Потім він кілька разів затягнувся і набрав повні легені диму. «Ми не думаємо, ми виконуємо накази». Дим вийшов через ніс. Не надто вдала цитата, сер. Чому б це? Вона про атаку легкої бригади квадратно відкрити. 53. Атака легкої бригади. Катастрофічна за наслідками атака британської бригади легкої кавалерії під командуванням лорда Кардігана на позиції російської армії під час Балаклавської битви 25 жовтня 1854 року в ході Кримської війни. Це ж треба. Я й не знав. Капітан знову із задоволенням видихнув хмарку диму. Ось що значить освіта. На східному кінці острова теж був будиночок. Капітан уважно оглянув його через трубу і помітив велику радіоантену, на вигляд досить потужну. Спаркси, спробуй викликати на зв'язок той будиночок. Думаю, вони приймають на частоті корпусу спостереження. Так, сер. Корабель прийшов повз цю частину острова, і радист доповів. Не відповідають, сер. Дякую, Спаркси. Це неважливо. В бухті Абердина в трюмі корабля сиділа команда берегової охорони та грала в карти на півпенні. Атмосфера була свавільною, відразу зрозуміло, що хлопці тут уже мають досить високі звання. Твіст, проголосив Джек Сміт, шотландського в його крові було більше, ніж у імені. Альберт, ходячок, Періш, товстуватий хлопець із Лондона, поклав на стіл валета. Твоє, мовив Сміт. Ходячок зібрав виграш. Пенні до пенні, проспівав він із насмішкою. Щоб життя стало, щоб витратити такі грошиська. Сміт протер рукавом скволю мінатора і глянув на човни, що підкидало на хвилях у порту. Шкіпер так нервує, наче ми на Берлін йдемо, а не на штурмовий, зауважив він. А ти хіба не чув? Ми ж в авангарді наступу союзників. Ходячок виклав на стіл короля. Роби ставку. Так, а то тип, він що? Дезертир? Чому взагалі ми цим займаємося? Хіба це не робота військової поліції? Я думаю, що він полонений утікач, тасуючи колоду, відповів той. Усі присутні загиготали на знак незгоди. Ну-ну, не хочте,
не вірте. Але коли ми його братимемо, зверніть увагу на його акцент, похитуючи головою, сказав ходячок. А хто знає, які човни здійснюють рейси на штурмовий, та тільки то човник, що продукти возить, підказав хтось. Тобто якщо він дезертир, то єдиний спосіб повернутися на головну землю для нього – це то човник. Чого ж поліція просто не дочекається в порту, коли він повернеться на цьому судні? Навіщо ми тут стовбичимо, чекаючи на погоду? Може, він зробив драматичну паузу? Може, в нього є інший спосіб забратися звідти? Це ж який? Субмарина. Не верзи, дурниць, презирливо відповів Сміт. Усі засміялися. Ходячок роздав карти. Цю партію виграв Сміт. Ставлю шилінг, мовив ходячок. На мене чекає спокійна старість у чудовому будиночку в Девоні. Ми не впіймаємо його, це точно. Дезертира? Полоненого. А чого? Ходячок промовисто постукав себе по лобі. Шеберхнитим непотребом, що в тебе замість мозку. Ми тут, а субмарина, на дні біля затоки острова. Коли погода покращиться, хто забере його перший? Звісно ж, більший квадрат на відкрити. 54. Презирливе прізвисько для німців, що набуло особливого поширення у Франції під час Другої світової війни. Тоді навіщо ми тут? Не втерпав Сміт. Бо тим, хто віддає накази, далеко до вашого відданого слуги Альберта Періша. Смійтеся, смійтеся. Він почав роздавати карти. Побачимо, хто сміятиметься останнім. Сміті, це що, пені? А знаєте що? Ставлю 5-1, що ми повернемося зі штурмового з порожніми руками. Хто приймає? А 10-1? Ну, давайте. 10-1. Та ніхто не приймає. Здавай уже, вгамував його Сміт. Командир ескадрилі Пітер Кінблен Кісоп. Він казав, що його звати Пітер, але всі все одно якось дізнавалися його справжнє ім'я, стояв перед мапою прямо, наче вершин. Ми летимо групами по 3, почав він свою промову. Перші 3 борти злітають, як тільки погода дасть змогу. Місце призначення, він ткнув мапу казкою, штурмовий острів. На місці 20 хвилин літаємо на малих висотах і шукаємо субмарину. Після цього повертаємося на базу. Тут він на мить спинився, а потім продовжив. Якщо присутні здатні мислити логічно, то їм зрозуміло, що для забезпечення безперервного спостереження за акваторією острова друга група має злетіти точно за 20 хвилин після першої. Питання, сер, підвівся лейтенант Лонгман. Кажіть, Лонгмане, які наші дії, коли ми виявимо субмарину? Знищити, звісно. Відкривайте вогонь з кулеметів, максимальне враження цілі. Сер, обстріл субмарини з винищувачів не дуже ефективний. Хіба це не робота есмінців? Блинкісов зітхнув. Якщо тут у когось є пропозиції, як виграти війну, то пишіть містеру Вінстону Черчиллю. Я навіть адресу підкажу. Даунінг-стрит, 10. Лондон квадрат на відкрити. 55. Адреса, за якою традиційно проживає прем'єр-міністр Великої Британії. Окрім як критикувати, інші питання будуть. Питань не було. Блог сидів у заваленій непотребом кімнаті біля каміна і слухав, як краплі дощу вистукують жерстяним дахом. Офіцери повітряних сил в останні роки війни значно змінилися. Ті пілоти, що колись виграли битву за Британію квадрат на відкрити. 56. Авіаційна битва під час Другої світової війни, яка тривала з 10 липня по 30 жовтня 1940 року. Термін «битва за Британію» уперше використав прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. Були усміхнені хлопчаки, які щойно вийшли з-за парт. Вони не знали втоми, беззупину пиячили та зневажали палаючу смерть, з якою зустрічалися щодня. Але цього запального юнацького героїзму було замало, щоб дожити хоча б до середини війни. Битви перемістилися в якісь далекі відомі місця, і тепер замість бравади в небі прийшла нудна механічна робота – обстріли. Тепер офіцери, хоча їхня мова й досі зберігала якісь шкільні слівця, а звичка пиячити нікуди не зникла, стали старші, стійкіші та цинічніші. Блог згадав,
як він сам поводився зі звичайним крадієм в обердинській камері, війна нікого не жаліє. У кімнаті разом із Блоксом на стільцях сиділи пілоти і чекали виліту. Хтось дрімав, хтось читав книжку, хтось грав у якісь ігри. У кутку сидів штурман із посібником російської мови. З-під напівопущених повік Блокс ліниво роздивлявся присутніх. Відчинилися двері і війшов ще один пілот. Цього війна наче зовсім не зачепило. Широка усмішка, молоде обличчя. Мабуть, голився не частіше, ніж раз на тиждень, розстебнута куртка та шлом в руках. Він помітив Блокса і підійшов до нього. «Детектив-інспектор Блокс, це я. Причудово. Я ваш пілот, Чарльз Кальдер. Радий знайомству», Блокс потис його руку. «Борт готовий, двигуни дзищать, наче нові. Літак-амфібія, вас уже попередили?» «Так, звичайно. Причудово. Сідатимемо на воду. Потім я вас підвезу 10 ярдів за 10 квадрат на відкрите. 57, 10 ярдів, приблизно 9 м. Добре, га. Далі, шлюпка. І ви чекатимете мого повернення? Звісно ж, а наразі чекаємо погоди. Саме так. Чарльзе, послухайте, я ганяюся за цим типом уже 6 днів по всій країні. Тому, як тільки я маю вільну хвильку, я сплю. Це нічого? Ні-ні. Я все розумію. Він сів на вільний стілець і дістав з кишені книжку. А я, як тільки маю хвильку, заповнюю пробіли в освіті. Війна і мир. Причудово, Блокс заплющив очі. Персіваль Годліман разом зі своїм дядьком-полковником Террі сидів у кімнаті з мапами, пив каву і курив цигарку за цигаркою. Не можу придумати нічого, щоб іще можна було діяти, уже вкотре мовив професор. Я це вже чув. Корвет на місці. Винищувачі. За кілька хвилин польоту. Вони знищать субмарину, як тільки та спливе. Якщо вони її помітять. Корвет відправить на острів людей, щойно погода дасть змогу. Блокс майже відразу буде там. Берегова охорона на підкріпленні. Але жоден із них, можливо, не потрапить на острів вчасно. Знаю, зітхнув Годліман. Але ж ми робимо все можливе. Чи не так? Террі підпалив чергову цигарку. А що там з людьми, які живуть на острові? А точно, люди є, там два будинки. В одному живе вівчар із дружиною та малою дитиною, в іншому – ще один вівчар. У старого є радіостанція, він у корпусі спостереження, але на зв'язок чомусь не виходить. Може, станція налаштована на передачу? Якщо інший фермер не дурень, то може, він затримає шпигуна? – спитав Террі. На жаль, похитав головою Годліман. Він в інвалідному візку. Господи, нам хоч у чомусь пощастить чи ні? Ні. Щастить тут тільки голці, вочевидь. 33. Спокій поступово охоплював Люсі, наче холодна хвиля знеболювального, вбиваючи емоції і загострюючи розум. Дедалі рідше траплялися хвилини, коли Люсі паралізовувало страхом від думки, що в її будинку вбивця. Власна холоднокровна настороженість дивувала її саму. Залишивши машину в сараї, жінка заходилася прибирати. Спокійно підмила підлогу навколо Генрі, який влаштувався у вітальні з книжкою. Цікаво, чи помітить він зміну її ставлення до нього? Хоча він, здається, ніколи нічого не випускає з уваги. Навіть якщо Фабер нічого і не запідозрив тоді, біля джипа, то поведінка Люсі точно його схвилювала. Він мав помітити, що жінку щось стурбувало. З іншого боку, вона ще з самого ранку нервувала через те, що Джо побачив їх разом, тому Фабер міг списати все це на ту ситуацію. Взагалі Люсі чомусь здавалося, що він точно знає, про що вона думає, але вдає, ніби все гаразд. Не можу дочекатися, коли ж дощ закінчиться. Вибач, що доводиться завішувати тут усе. Люсі розвішувала випраний одяг у кухні. Фабер кинув байдужий погляд на речі і промовив. Нічого страшного, і повернувся до вітальні. Серед мокрого одягу заховалися декілька її вже сухих речей. На обід Люсі приготувала простий овочевий пиріг і погукала Джо та Генрі за стіл. Рушниця Девіда стояла на кухні в кутку. «Генрі, прибери рушницю, будь ласка. Я не люблю зарядженої зброї в будинку. Приберу після обіду. Дуже смачний пиріг, дякую.
«А мені не подобається», – скривався Джо. Люсі взяла рушницю і сховала на шафу. «Нехай тоді тут побуде, аби тільки Джо не дістав», – пояснила вона. «Я виросту і вбиватиму німців», – повідомив малий. «Обов'язково. Але сьогодні треба послати після обіду», – сказала Люсі майбутньому солдату. Вона принесла з вітальні пігулки Девіда. Якщо для дорослого чоловіка дві пігулки були надійною дозою, то хлопчикові вистачить чверті однієї таблетки. Відрізавши четверту частину пігулки, жінка розтовкла її ложці і розмішала в склянці молока. «Тримай. Тільки пий до дна», – домовилися. Чоловік ніяк усе це не прокоментував. Після обіду Люсі влаштувала Джо на дивані і принесла йому купу книжок. Читати він ще не вмів, але всі казки чув так часто, що йому достатньо було просто роздивлятися малюнки. Він міг і сам майже слово в слово розповісти всі ці історії. «Може, каву?» – запропонувала Люсі чоловіку. «Невже справжній? А вже ж!» – усміхнулася вона. «У мене є трошки залюбки». Фабер пішов із нею на кухню і дивився, як вона варить каву. Може, запідозрив, що вона йому підмішає снодійник. Я спитав, чи є хтось удома, гукнув Пух. «Ні», – відповів чийсь голос. Із вітальні долітали уривки казки сміх малого. Люсі раптом охопив жах. Господи, аби тільки він нічого не заподіяв Джо. Жінка розлила каву по чашках, поставила одну на стіл і сіла навпроти Фабера. Тиші в кухні заважали шершом дощу та бурмотіння Джо. «А як довго доведеться худнути?» – спитав Пух. «Думаю, десь близько тижня. Але я не можу сидіти тут тиждень». Голос Джо ставав усе кволішим, а потім і зовсім затих. Люсі підвелася та вийшла з кухні, щоб накрити сина ковдрою. Книжка про Пуха впала на підлогу. Колись вона належала маленькій Люсі, яка теж знала всі ці історії на пам'ять. На форзаці зберігся напис, виведений охайнім амінім почерком. Люсі на четвертий день народження від мами і тата з любов'ю. Жінка поклала книжку на стіл і повернулася в кухню. Здається, заснув. І що? Замість відповіді вона простягла до нього руку. Фабер узяв її, і Люсі легенько потягла його. Він встав і пішов за нею нагору, у спальню. Там жінка зачинила за ними двері і зняла з себе светр. Якусь мить агент нерухомо стояв і дивився на її груди, а потім почав роздягатися. «Господи, дай мені сил», – думала Люсі, лягаючи в ліжко. Цього вона боялася найбільше – вдавати, що тримує задоволення, хоча насправді відчуває лише жах, провину й чомусь хіть. Чоловік ліг поруч і обійняв її. Виявилося, що жінці зовсім не треба нічого вдавати. Декілька секунд Люсі нерухомо лежала в його обіймах і думала, як може чоловік водночас бути холоднокровним вбивцею та ніжним коханцем. «Зробити тобі чаю?» – спитала вона. «Ні, не треба», – усміхнувся він. «А я хочу чаю», – вона енергійно встала. Фабер теж поворушився, щоб приєднатися до неї, але Люсі поклала руку йому на живіт. «Ні-ні, лежи тут, я принесу. Я ще не закінчила з тобою. Хочеш надолужити за всі 4 роки?» Знову сміхнувся Штигун. За дверима спальні ніжна усмішка зникла з її обличчя, наче маска. Серце важко гупало в грудях. Люсі голо кинулася внизу кухню, гучно поставила на плиту чайник і для реалістичності подзвеніла чашками. Потім жінка відшукала свій сухий одяг. Руки так трусилися, що вона ледь застібала гудзики. Нагорі скрипнуло ліжко. «Ні». Люсі замерла та прислухалася. «Ні. Тільки не йди сюди. Не йди сюди». Але на горі було тихо. Він просто влігся зручніше. У вітальні міцно спав Джо. «Господи, тільки б не прокинувся». Вона обережно підняла хлопчика. Він щось пробурмотів про віслюка та кролика, і Люсі подумки наказала йому мовчати, а потім загорнула в ковдру. Жінка знову повернулася на кухню. Вона потяглася за рушницею, але та висковзнула з рук і зі страшенним гуркотом розбила тарілку та 2 чашки. Люсі замерла. «Що там?» – гукнув чоловік згори. «Опустила чашку», – відповіла Люсі. Її голос тремтів, і приховати це не вдалося. Знову скрипнуло ліжко, потім дошка на підлозі. «Усе, дороги назад немає.
Люсі схопила рушницю, притисла до себе Джо і через задні двері кинулася в гараж. На півдорозі її охопила паніка. А ключі точно в машині? Звісно, мають бути в машині, адже вона завжди лишає їх там. Ноги сковзнули на грязюці, жінка впала на коліна. До дверей сараю Люсі вже бігло. Вона прожогом відчинила дверцята та посадила Джо на місце пасажира. Малий завалився на бік. Довелося згаяти ще кілька секунд, щоб посадити його рівно. Люсі кинулася до інших дверцят, рушницю жбурнула вниз, до ніг. Крутнула ключ, двигун кашлянув і заглух. «Будь ласка, будь ласка!» Знов крутинула. Цього разу двигун слухняно зарохкотів. Із дверей кухні вибіг Фабер. Люсі вимкнула передачу, і авто вилетіло з сараю. Жінка дала повний хід. Колеса пробуксували на місці, але відразу вгризлися в грязюку. Швидкість збільшувалася надзвичайно повільно. Агент кинувся слідом за машиною, босий по грязюці. Неймовірно, але він наздоганяв джип. Люсі з усіх сил потягла за ручку газу, майже вириваючи її. Хотілося кричати з розпачу. Фабер відставав від автівки ще приблизно на ярд. Він біг, наче професійний спортсмен, шторхаючи ногами м'яку землю під ритмічне дихання. Нарешті вимкнулася наступна передача, машина смикнулася і поїхала швидше. Люсі глянула в дзеркало, чоловік майже відстав. Проте в останню мить він стрибнув уперед і лівою рукою схопився за ручку на дверцятах, а правою – за свою ліву руку. Тримаючись за машину, Фабер біг поруч, ледве торкаючись ногами землі. Люсі заклякла від страху, дивлячись у його налиті кров'ю очі. Було видно, що йому дуже важко і боляче. Рішення прийшло миттєво. Тримаючи кермо однією рукою, вона простягла другу та ткнула довгий ніготь просто йому в око. Фабер відпустив дверцята і впав, закриваючи руками обличчя. Відстань між ними швидко збільшувалась. Люсі раптом усвідомила, що плаче. За дві милі від будинку вона побачила Девіді візок. Він стояв на краю прірви, наче меморіал. Дощ поки що ніяк не міг зашкодити його металевим та гумовим частинам. Люсі дивилася на нього знизу вгору. Його чорний силует чітко виділявся на тлі сталевого неба. Візок видавався враженим, як яма з-під вирваного з корінням дерева чи дім із розбитими вікнами. Згадалося, як Люсі вперше побачила цей візок у лікарні. Він стояв біля Девідового ліжка, і чоловік хвацько перекинув себе в нього та проїхався палатою. Легкий, як пір'їна, з авіаційного славу. Повідомив він з якоюсь нервовою радістю, швидко доїхав до вікна і повернувся до жінки спиною. Люсі підійшла і побачила, що він плаче. Це був останній раз, коли їй вдалося взяти його за руку та втішити. Скоро дощ і сіль перетворять метал на іржу, а шкіряне сидіння прогниє. Джип проїхав повз візок і не спинився. Ще за три милі, коли позаду залишилося півдороги, закінчилося пальне. Люсі вдалося примусити себе не панікувати. Звичайна швидкість людської ходи – 4 милі на годину. Вона десь таке читала. Фабер мав спортивну статуру, але в нього була пошкоджена нога. Принаймні, коли він побіг за джипом, то точно погіршив своє становище. Виходить, наразі в Люсі є перевага – десь на годину. Сумнівів у тому, що він переслідуватиме її, не було. Радіопередавач у Тома, і він це знає. Раптом жінка згадала, що під заднім сидінням, якраз для таких випадків, вони тримали півгалона квадратно відкрити. 58, 1, 2, галона, приблизно, 2,3, л. Пального. Люсі неквапливо, поспішати було нікуди, дістала бляшанку та відкрила кришку бака. У голові з'явилася ідея, жорстокість якої вразила її саму. Люсі закрутила кришку і пішла до передньої частини джипа. Пересвідчившись, що мотор заглушено, жінка відкрила капот. Механік із неї був ніякий, але знайти дроти та кришку розподільника запалення було неважко. Відкриту бляшанку з пальним Люсі сховала всередині біля арки колеса. У ящику з інструментами знайшовся ключ для свічок запалювання. Жінка відкрутила одну свічку і опустила її просто в бляшанку з пальним. Залишилося закріпити клейкою стрічкою, і можна закривати капот.
Коли Фабер дійде до машини, він спробує її завести. Свічка дасть іскру, і пальне вибухне. Люсі не могла напевне сказати, наскільки сильним буде вибух, але після цього джип точно не зможе їхати. За годину жінка вже жалкувала про ті хитрощі. Дощ промочив її до кісток. М'яка земля під ногами заважала йти. Дитина тягарем висіла на плечі. Понад усе їй хотілося лягти та вмерти. Її пастка вже не здавалася такою надійною. Може, пальне просто згорить, а не вибухне. А може, в бляшанці не буде достатньо повітря і воно навіть не загориться. А може, чоловік запідозрить пастку, відкриє капот, знайде бляшанку, вилє пальне в бак і наздовжене її. Страшенно хотілося хоч трохи перепочити, але десь глибоко в душі Люсі знала, що якщо сяде, то вже не зможе підвестися. Зважаючи на те, як довго вона йде, вже б мало бути видно тумів будинок. Заблукати Люсі не могла, навіть якби жінка не ходила цією стежкою вже десятки років, на острові все одно ніде загубитися. Неподалік ріс кущ, вона пізнала його. Якось Джо бачив там лисицю. Значить, до будинку ще миля, просто через дощ його не видно. Люсі вмостила Джо на іншому плечі, переклала рушницю в другу руку і примусила себе йти далі. Крок за кроком. Нарешті крізь завісу дощу проступив будинок. Жінку охопило полегшення. Виявилося, що до тих кущів менше милі, і чверті не буде. Вага Джо вже не здавалася таким важким тягарем, хоча Люсі довелося підніматися вгору на єдиний на острові пагорб. Вона й сама не помітила, як дісталася до дверей. «Томе!» – гукнула вона. «Томе!» – у відповідь почувся гавкіт Боба. «Томе, сюди!» Боб радісно кинувся до її ніг, не перестаючи гавкати. «То має бути десь тут, може, у вівчарні?» Люсі пішла нагору і поклала Джона ліжко Тома. Радіостанція теж була в спальні. Складний прилад із безліччю кнопок і ручок. Поруч стояло щось, схоже на телеграфний ключ. Воно пискнуло, коли вона торкнулася. У пам'яті сплило щось із дівчачих книжечок жахів. Сигнал. Сас. Люсі відправила три короткі сигнали, три довгі, потім знову три короткі. Де ж Том? З надвору почувся шум. Люсі кинулася до вікна. На пагорб дряпався джип. Фабер знешкодив її бомбу і використав пальне. Де ж, біса, Том? Люсі вискочила зі спальні. Треба збігати в вівчарню. Собака стояв у дверях іншої кімнати, де ніхто не жив. Бобе, хлопчику, давай до мене. Пес не ворухнувся і гаркнув щораз. Жінка підійшла до нього, і тут побачила Тома. Він лежав на спині просто на підлозі. Його очі сліпо дивилися в стелю. Поруч догори бригом лежав його картуз. Куртка була розстебнута, а на сорочці яскраво виділялася маленька пляма крові. Неподалік стояв ящик віскі. А я й не думала, що він так багато пив, чомусь промайнуло в її голові. Серцебиття на зап'ястку відсутнє. Мертвий. Думай, Люсі, думай. Вчора Генрі повертається увесь побитий. Мабуть, тоді він вбив Девіда. А сьогодні він їде сюди, за Девідом. Але насправді він знає, що Девіда тут немає. Навіщо ж він їхав, щоб убити Тома? Навіщо? Що ж у нього за ціль, якщо треба їхати 10 миль на інший кінець острова, щоб устромити ножа старого, а потім повернутися спокійнісінько назад, наче він просто вийшов на прогулянку? Люсі здригнулася усім тілом. Вона залишилася сама. Відтягнувши собаку від старого, вона несвідомо застебнула куртку Тома, щоб прикрити рану від стилета. «Твій господар помер, але ти мені потрібен», – сказала вона собаці і зачинила за собою двері. З вікна Люсі побачила, що джип спинився перед дверима, і з нього вийшов Фабер. 34, на корветі прийняли сигнал. «Сас!» – від Люсі. «Капітане!» – звернувся Спаркс. З острова надійшов сигнал. «Сас!» Брови капітана зійшлись докупи. Ми нічим не можемо допомогти, доки немає можливості відправити шлюпку. Ще щось було? Нічого, сер. Не було навіть повтору. Капітан ще на мить задумався. Нічого не вдієш. Повідомте про це на землю і продовжуйте слухати. Добре, сер. Сигнал також прийняла станція радіоперехоплення Міриска, 8, у Шотландії.
Молодий хлопець, що працював тут оператором, після поранення в живіт його комісували, але жити йому лишилося місяців шість. Уважно слухав ефір і намагався перехопити повідомлення німецького флоту, що базується в Норвегії. Сигнал він проігнорував, але за 5 хвилин, коли здавав вахту, повідомив про нього командиру. Повторення не було. Мабуть, якийсь рибалка на старому човні втрапив у халепу. Не дивно, в таку погоду. Я передам місцевим суднам. І про всяк випадок повідомлю Whitehall квадрат на відкрити. 59. Whitehall Street, вулиця в Лондоні, на якій розміщується будівля парламенту. Таку розмовній мові називають уряд. Дякую, сер. У штабі корпусу спостереження здійнялася паніка. Звісно ж, сигнал САС був зовсім не тим сигналом, який має подавати спостерігач, коли бачить ворожий літак, але там знали, що Том уже старий, хто зне, може, перехвилювався і переплутав. Тому в штабі вімкнули сирену повітряної тривоги, повідомили на всі пости та привели в готовність усі зенітки на східному узбережжі Шотландії. Оператор беззупину викликав Тома на зв'язок. Безуспішно. Звісно, ніякі німецькі бомбардувальники так і не з'явилися, тому військовий штаб запитав звід, чому оголосили тривогу, а в небі, крім зграї гусей, так нікого і не побачили. Було надано відповідний звіт. Берегова охорона теж отримала сигнал тривоги. Вони б навіть змогли відповісти, якби сигнал надійшов на потрібній частоті та на невеликій відстані від берега, але їх відповідь однаково ніхто не приймав. Наразі ж, оскільки сигнал надійшов на частоті корпусу спостереження, вони здогадалися, що його відправив старий Том. Але ж вони і так роблять усе, що можуть діяти в цій ситуації, щоб там і біса не трапилося. Новини швидко досягли тріуму. Худунчик, здаючи нову партію, почав просторікувати. А я вам скажу, що сталося. Старий Том упіймав полоненого і тепер чекає, поки військові його заберуть. Маячня, відрубав Сміт, і його одностайно підтримали. А ще сигнал САС отримала субмарина U-505. Вона й досі була більш ніж 30 морських милях квадратно відкрити. 60-30 морських миль, приблизно 55,5 км. Від штурмового острова, але Вайсман про всяк випадок слухав ефір, сподівався упіймати, як передаватимусь Глена Міллера квадратно відкрити. 61. Глен Міллер, американський тромбоніст, грав джаз та свінг. Квадратно закрити, для американських солдатів у Британії. Неймовірно, але в момент передачі сигналу Вайсман крутнув ручку саме на цю частоту. Він негайно повідомив про почути капітану-лейтенанту Хієру і додав. Але частота була інша, не та, на якій ми чекаємо нашого клієнта. Майор Воль, він досі був тут, і досі такий самий братівливий, як раніше, ніяк не відреагував. Не звертайте на це уваги. Хір не міг на це погодитися. Ні, на це треба звернути увагу. Це значить, що на поверхні щось відбувається, і ми можемо з цим чимось зіткнутися, коли спливемо. Однак це навряд чи нас стосується. Навряд чи, погодився капітан. Ну тоді не звертайте уваги. Навряд чи, не означає, точно не стосується. Суперечка не вщухала аж до острова. Таким чином за 5 хвилин Годліман встиг отримати новини про сигнал САС від військового флоту, корпусу спостереження, Міриска, 8, і берегової охорони. А вже сам професор зателефонував Блохсу. Блохс тільки не заснув, сидячи перед каміном. Раптовий дзвінок телефону так його перелякав, що він скочив на ноги і вже хотів бігти в літак. Слухавку підняв пілот. Так. Так, сказав він у слухавку і простягнув її Блохсу. Містер Годліман, питає вас. Привіт, Персі. Блохс трохи заспокоївся. Фреде, з острова хтось щойно відправив сигнал. САС. Хто? Труснув головою він, відганяючи залишки сну. Невідомо. Сигнал був лише один, без повторень. Відповіді вони не приймають. Я вже майже не сумніваюся, що він там. Я теж. У вас усе готово? Усе, крім погоди. Ну, хай щастить. Дякую.
Бог з поклав слухавкою повернувся до пілота, який вже поринув у війну і мир. То поки дьох точно на острові, повідомив він. Причудово, відповів пілот. 35. Генрі закрив дверцята джипа і повільно попрямував до будинку. Він знову одягнув той Девідів жакет блізди верхи. Штани повністю були вкриті багнюкою, а мокре волосся прилипло до обличчя. Він помітно шкутильгав на праву ногу. Люсі відступила від вікна і кинулася на перший поверх. Рушниця лежала в коридорі, там, де вона її залишила, коли війшла. Жінка схопила її до рук, здавалося, зброя стала в декілька разів важчою. Це вперше в житті Люсі збиралася стріляти, і насправді вона не мала жодного уявлення, як переконатися, що рушниця до цього готова. Може, якби був час, жінка б розібралася, але часу вже не було. Один глибокий подих, і Люсі штовхнула двері. «Стояти!» Голос звучав вище, ніж вона хотіла. У ньому вже чулася істерика. Фабер тепло усміхнувся і продовжував іти. Люсі наставила на нього рушницю, тримаючи дуло лівою рукою, а приклад правий біля стегна. Палець лежав на спусковому гачку. «Я тебе вб'ю!» – крикнула вона. «Люсі, не роби дурниць!» – м'яко мовив Фабер. «Хіба ти зможеш зробити мені боляче? Після усього того, що ми робили разом, хіба ми не кохаємо одне одного? Хоча б трошечки?» Це неможливо було заперечувати. Вона була переконана, що не може закохатися в нього, але щось між ними все ж таки було. Ні, не кохання, але щось схоже. «Сьогодні вдень ти ж уже знала правду», – продовжив він. «До нього залишилося усього 30 ярдів. Але тобі це не заважало, правда ж? І це правда. На миті з пам'яті, наче фотокартка, сплило. Вона сидить верхи на ньому і притискає його руки до своїх грудей. Так, тепер зрозуміло, чого він домагається. Люсі, ми щось придумаємо, ми зможемо знайти вихід». Палець натиснув на гачок. Звук пострілу заполонив усе навколо. Рушниця стрибнула в її руках, наче жива, і приклад боляче вдарив стегно. Від шоку руки Люсі майже впустили зброю. Жінка й гадки не мала, що постріл такий гучний і сильний. Вуха на мить заклало. Куля прийшла високо над головою Фабера. Він пригнувся і зигзагами кинувся назад до машини. Люсі хотіла вистрелити щораз, але вчасно зрозуміла, що якщо вона випустить обидві кулі зараз, то чоловіка вже ніщо не спинить. Тим часом Фабер стрибнув у машину і швидко з'їхав униз із пагорба. Люсі знала, що він повернеться. Але раптом її охопила якась дивна радість, майже щастя. Вона виграла перший бій, вона налякала його. А вона ж жінка. На жаль, рано чи пізно чоловік знову повернеться. У неї є переваги. Будинок і зброя. І їй час підготуватися. Треба ретельно підготуватися до наступного разу, бо він уже не буде діяти так нахабно, а спробує атакувати раптово. Принаймні Люсі сподівалася, що він дочекається сутінків, а це дасть їй чимало часу. По-перше, треба зарядити рушницю. Том усе тримав на кухні, тому саме там жінка заходилася шукати патрони. У нього теж була рушниця, така сама. Це вона пам'ятала точно, бо колись давно Девід уважно вивчив Томову рушницю і потім замовив собі також. Вони часто довго розмовляли про зброю та всіляко таке. Патрони і Томова рушниця знайшлися швидко. Усе це Люсі склала на столі в кухні. Це не складна зброя, не повинна бути складною. Жінки не вміють користуватися рушницями скоріше через забобони, а не через якусь надскладну їхню конструкцію. Люсі взяла Девідову рушницю і, тримаючи дулом від себе, повільно переламала її, відкриваючи набійник. Потім уважно роздивилася, як це працює, і спробувала ще декілька разів. Дуже проста система. Зарядивши обидві рушниці, жінка вирішила про всяк випадок перевірити, чи все зробила правильно. Націливши дуло на стіну, вона натисла на гачок. Рушниця бахнула, зі стіни з'їхав великий шмат шпаклювання, на стегні вискочив новий синець, вуха знову заклало, усе спрацювало як слід. Вона озброєна. Треба тільки запам'ятати, що тиснути на гачок варто повільно, бо інакше рушниця смикається, і куля летить повз ціль. Мабуть,
Саме таким речам чоловіків навчають в армії. Так, наступне завдання – ускладнити вхід до дім. На дверях тут не було замків. Якщо на цьому острові щось і вкрадуть з дому, то винним у цьому може бути лише мешканець другого будинку. У ящику з інструментами відшукалася чудова гостра сакира, і Люсі заходилася відрубувати перила сходів. Майже відразу руки почало пекти, але вже за 5 хвилин у неї з'явилося 6 коротких міцних дубових дощок. У тому ж ящику з інструментами були цвяхи та молоток, ними Люсі забила обидвоє двері, передні і задні, по 3 дошки на кожні, і по 4 цвяхи на кожну дошку. Молоток був до болю важкий. Жінка й не здогадувалася, що це так виснажливо, але своєї справи Люсі все одно не кинуло. Тими ж новенькими 4-дюймовими цвяхами вона заколотила рами вікон. Нарешті Люсі зрозуміла, навіщо чоловіки беруть цвяхи до рота. Раніше вона й не здогадувалася, що для роботи потрібні обидві руки, а в кишені цвяхи відразу починають колоти шкіру. Закінчила жінка лише тоді, коли впали сутінки. Світло запалювати не стало. Звісно, він усе одно зможе зайти в будинок, але тепер він не зможе зробити цього тихо. А коли він видасть себе шумом, Люсі скористається рушницею. З обома рушницями жінка піднялася нагору. Джідосі спав на томовому ліжку, загорнувшись у свою ковдру. Люсі черкнула сірником, щоб глянути на нього. Колір обличчя нормальний, температура наче теж, дихає рівно. Спи, синку, не треба поки що прокидатися, прошепотіла вона. Раптовий сплеск ніжності до сина тільки посилив ненависть до Гені. Якийсь час вона нервово обходила будинок і виглядала вікна. Собака всюди ходив слідом за нею. Із собою Люсі брала лише 1 рушницю, друга залишалася на горі біля сходів. Про всяк випадок на пояс штанів жінка повісила сакиру. Згодом Люсі згадала про радіо і ще кілька разів відправила сигнал «Сас». Звісно, перевірити, чи слухає її хтось, вона не могла, як не могла й дізнатися, чи працює станція взагалі. Більше нічого за азбуки Морзе вона не знала, тож ніяких подробиць повідомити не могла. А хіба старий Том знав азбуку Морзе? Звісно ж ні. Десь тут має бути книжка. Якби тільки Люсі могла хоч комусь повідомити про те, що тут відбувається. У світлі сірників жінка обшукала весь будинок, лякаючись кожного разу, коли проходила повз вікно на першому поверсі, але нічого так і не знайшла. Виходить, старий таки знав азбуку Морзе. Хоча, може, вона й не була йому потрібна, то мав повідомити про ворожий літак, а таке можна передавати і без коду. Як там Девід казав? Енклар 62. Звичайною мовою, незакодованою. Здається, Люсі повернулася у спальню і уважно оглянула радіопередавач. Збоку, за головним корпусом, лежав мікрофон. Так, якщо вона може говорити просто голосом, значить, може і слухати. Як же їй захотілося почути голос нормальної людини? Жінка взяла мікрофон і почала крутити різні ручки. Раптом Боб загарчав. Люсі простягла руки до собаки. «Що таке, хлопчику?» Знов низьке гарчання. Рука відчула, як вуха стали стирчма. Стало неймовірно страшно. Уся її впевненість, яку їй раніше надавали зброя, вправи з молотком і сакирою, щезла з гарчанням пса. «Вниз!» – прошепотіла вона. «Тихенько!» Тримаючи собаку за нишийник, Люсі почала тихо спускатися з ним сходами. У темряві вона й забула, що сама ж і відрубала перила, тож ледь не впала. Вдалося втриматися, але палець боляче вп'ялася дерев'яна скалка від стійки. У коридорі пес прислухався, потім гаркнув і потягнув її в кухню. Люсі стулила йому писа, і він замовк. Жінка, продовжуючи тримати собаку, ледь чутно увійшла на кухню. Суцільна темрява, збоку вікна ні промінця світла. Раптом вікно ледь-ледь чутно скрипнуло. Потім ще раз. Це він намагається пролізти в будинок. Собака агресивно загарчав, але жінка знову стисла йому писа, і він наче зрозумів, що зараз треба мовчати. Ніч була порівняно тиха, Люсі збагнула, що шторм вщухає. Здавалося, Генрі вирішив кинути свої спроби з вікном на кухні, і Люсі тихо перейшла в вітальню.
Тут знову почулося скрипіння. Цього разу чоловік вирішив діяти більш наполегливо. Почулося декілька ударів дзвони об віконницю. Рука Люсі відпустила нашийник собаки і взяла рушницю. Може, просто здалося, але квадрат вікна в суцільній темряві виділявся сірим. Як тільки вікно відчиниться, жінка стрілятиме. Він вдарив щораз голосніше. Боб не втримався і голосно гаркнув. З надвору почулися якісь звуки, а потім голос. «Люсі!» Вона прикусила губу. «Люсі!» Знову його низький, м'який голос. Таким голосом він говорив до неї в ліжку. «Люсі, ти чуєш мене? Не бійся. Я не завдам тобі шкоди. Будь ласка, поговори зі мною». Жінка поборола в собі бажання натиснути на обидва гачки одночасно, аби тільки цей голос замовк разом з усіма спогадами, що він будив. «Люсі, мило!» В його голосі наче чулися сльози. «Люсі, він напав на мене!» «Люсі, мені довелося його вбити!» «Люсі, я вбив його за свою країну, ти не можеш мене ненавидіти за це!» «Що за маячня?» Вона не розуміла його. Здавалося, він втратив розум. Може, він і був божевільним, просто два дні йому вдавалося це приховувати. Він точно набагато менш божевільний, ніж більшість людей. Але ж він уже вбивав і раніше. Хіба що, може, він просто жертва обставин. От дідько, вона вже починає його жаліти, а йому тільки цього і треба. Ні. У голові спалахнула ідея. «Люсі, будь ласка, поговори зі мною». Вона навштоньки прийшла на кухню. Боб залишився у вітальні. Якщо Генрі почне діяти, він попередить. У томовому ящику з інструментами знайшлися обценьки, якими вона обережно навпомацьки витягла три цвяхи з віконниці. Було нелегко. Вони міцно трималися. Закінчивши, Люсі повернулася у вітальню. «Просто не заважай мені, і я не завдам тобі шкоди». У кухні Люсі обережно відчинила вікно і повернулася у вітальню за собакою. «Менш за все я хочу якось тебе скривдити, Люсі». На кухні вона раз чи два погладила собаку по голові і пробурмотіла. «У нас немає іншого вибору, хлопчику», а затим штовхнула пса у вікно. Замить новий цвях уже міцно закріпив віконницю на місці. Молоток був поки що не потрібен, і Люсі схопилася за рушницю і побігла у вітальню до вікна, тримаючись близько до стіни. «Даю тобі останній шанс». Почулося дріботіння собачих лап, а потім жахливий рик. Люсі ніколи раніше такого не чула. Далі шумбіки, а потім звук падіння чогось великого тіла. Було чути уривчасте дихання Фабера, потім знову звук ударів лап об землю, крик болю та лайка незнайомою мовою. Знову гавкіт. Шкода, що Люсі не видно, що ж там відбувається. Звуки поступово віддалялися і раптом зовсім затихли. Жінка притислася спиною до стіни і з усіх сил прислухалася. Треба було перевірити, як там Джо, та спробувати зв'язатися з кимось по радіо, але наразі вона не наважувалася поворухнутися. Уява малювала кровожерливі образи Боба, який перегризає Генрі горло. Якби тільки собака повернувся. Люсі глянула на вікно і раптом усвідомила, що бачить не лише сіруватий квадрат у цілковитій темряві, а й дерев'яну раму та скло. На вулиці досі ніч, але вона це знала точно. На сході небо вже починає світлішати, очікуючи перших променів сонця. Ще кілька хвилин, і сонце почне сходити. Скоро вже можна буде розгледіти меблі в кімнаті, і Генрі вже не зможе заскочити її зненацька. Раптом скло розлетілося і дощем посипалося на підлогу. Декілька осколків зачепили її обличчя. Щока спалахнула болем, Люсі відчула пальцями кров. Руки зручніше схопили рушницю. Жінка чекала, що Генрі отут вилізе у вікно, але нічого не відбувалося. Прийшла хвилина, потім друга. Люсі глянула на підлогу. Крім побитого скла, там лежало щось велике і темне. Вона трохи нахилилася, щоб розгледіти краще, і впізнала Боба. Ніяких емоцій через кончину вірного собаки вона не відчула. Небезпека і смерть зробили її невразливою до таких речей. Спочатку Девід, потім Том. Потім ця моторошна ніч. Жодних почуттів не залишилося, крім голоду. Вчора вона так ні разу і не змогла поїсти. Виходить, уже 36 годин без їжі.
Не найкращий момент, щоб мріяти про бутерброд із сиром. Раптом Люсі почула якийсь рух і повернула голову. У вікні з'явилася чоловіча рука. Вона, наче зачарована, роздивлялася довгі білі пальці, укриті брудом, без обручки, з охайними нігтями та пластиром на вказівному пальці. Ще зовсім недавно ця рука торкалася її найніжніших місць так, наче грала на ній, як на музичному інструменті. І ця ж сама рука проткнула ножем серце старого вівчаря. Рука забрала шматочок скла, потім ще один, вочевидь, щоб розширити дірку. Потім просунулася глибше, шукаючи засув. Люсі, не видаючи жодного звуку, переклала рушницю в ліву руку, правий зняла з пояса сокиру, підняла її високо над головою і з усієї сили вдарила. Мабуть, Фабер щось відчув, якусь тінь руху чи подих, бо за крихітну частку секунди до удару він смикнув руку. Сокира важко вдарила дерев'яне підвіконня і застрягла в ньому. На мить Люсі здалося, що вона не влучила, але знадвору почувся нелюдський крик. З іншого боку леза сокири лежали два пальці, схожі на товстих гусениць. За вікном хтось побіг. Люсі знудило. Раптово навалилася втома, а за нею – жаль до себе. Господи, ну, може, вже досить страждань? Де ж поліцейські і солдати, що повинні розбиратися з такими ситуаціями? Не може ж звичайна домогосподарка і мати відбивати атаки вбивці. Якщо вона зараз капітулює, ніхто не зможе її звинуватити. Хто б взагалі зміг стільки протриматися? У кого б стало сил вистояти ще хоч хвилину? У неї більше немає. Вони мають цим займатися. Вони – той великий світ, що десь там. Поліцейські, солдати, бодай хтось, хто там є на іншому кінці радіозв'язку. А вона більше не може. Люсі відвела погляд від потворних обрубків на підвіконні і важко пішла сходами нагору, де з обома рушницями сіла біля радіопередавача. Джі досі спав, дякувати Богу. Він навіть майже не ворушився, усі сні та гадки не мав, що навколо нього ледве небеса не падають. А втім, зараз він спав уже не так глибоко. Судячи з дихання і виразу на його обличчі, він незабаром прокинеться і захоче снідати. Люсі так не вистачало того простого життя, яке в неї було ще зовсім недавно. Прокидаєшся, готуєш сніданок, одягаєш джоб, готуєш чай, виконуєш просту і безпечну хатню роботу, миєш посуд, прибираєш, зрізаєш зелень на городі. Зараз її невдоволення стосунками з Девідом, нудними вечорами та одноманітним пейзажем здавалося смішним. Те життя тепер було в минулому. Тоді вона прагнула нових вражень, міст, музики, людей, думок. Тепер же всі ті бажання зникли, здавалося неймовірним, що вона взагалі колись цього всього хотіла. Мир, ось чого мають прагнути всі люди. Мир, і все. Люсі знову заходилася розглядати кнопки і ручки на передавачі. Ось зараз розбереться з цим і відпочине. Треба тільки примусити себе ще трошки помислити логічно. Не так тут уже і багато кнопок. Жінка знайшла один перемикач із двома позиціями та клацнула. Спробувала телеграфний ключ. Тиша. Значить, зараз має працювати мікрофон. Вона взяла його і мовила. Гей, хтось мене чує? Хто-небудь? Тут її погляд упав на ще один перемикач з положеннями. Передача і прийом. Зараз стояло не передача. Магічно, що якщо вона хоче когось почути, то треба перемкнути на прийом. Якщо хтось мене чує, будь ласка, відповідайте. Люсі клацнула перемикачем. Нічого. А за мить чоловічий голос. Штурмовий острів, ми вас чуємо, кажіть. Голос був молодий і сильний. Здавалося, його впевненість здатна повернути спокій в це життя. Штурмовий острів, ми всю ніч намагаємося вийти з вами на зв'язок. Чому, бісе, ви не відповідали? Люсі знову клацнула перемикачем, але замість слів йшли тільки ридання. 36. У Персівалі Годлімана від надлишку цигарок і браку сну безупину боліла голова. Він спробував упоратися з довгою неспокійною ніччю за допомогою віскі, і це було помилкою. Тепер усе навколо тільки посилювало втому. Погода, стіни кабінету, робота, війна. Уперше з тих пір, як він почав ловити штигунів, він засумував за своїми бібліотеками, рукописами та середньовічною латиною.
У кабінет зайшов полковник Террі з двома чашками чаю на таці. Ніхто навіть не лягав, повідомив він радісно. Візьми ось бублика, полковник простяг тарілку. Годліман відмовився і взяв лише чашку з чаєм. Гарячий напій трохи його збадьорив. Мені щойно дзвонив чоловік із товстою сигарою, повідомив Террі. Він теж не спить, чекає разом із нами. Він то якраз міг би спати, гірко мовив Годліман. Він теж хвилюється. Задзвонив телефон. Годліман слухає. Із королівського корпусу спостереження просять із вами з'єднати, сер. З'єднати. Почувся інший молодий голос. Сер, я з королівського корпусу спостереження. Слухаю вас. Ви містер Годліман? Так, боже, ну чому військові постійно тягнуть час? Ми нарешті зв'язалися зі штурмовим островом, сер. Господи, ну нарешті. Але на зв'язок вийшов не наш спостерігач, сер. Вийшла жінка. І що ж вона каже? Нічого, сер. У якому сенсі нічого? Годліман ледь поборов у собі хвилю гнівної нетерплячості. Ну, вона плаче, сер. О, а ви б могли якось мене з нею з'єднати? Думаю, так. Почекайте, почулося тихе годіння та якесь клацання. А далі, жіночий плач. Міс, ви мене чуєте? Плач не вщухав. Знову почувся голос хлопця. Сер, вона не зможе вас почути, аж поки не перейде в режим прийому. О, прийшла. Тепер можете говорити. Міс, доброго ранку. Послухайте мене, будь ласка. А коли я закінчу говорити, я скажу. Прийом, тоді ви можете перейти в режим передачі та відповісти мені. Ви мене розумієте? Прийом. О, дякувати Богу, хоч одна нормальна людина. Почувся її голос. Так, я вас розумію. Прийом. Тепер розкажіть мені, будь ласка, що у вас там відбувається, м'яко мовив Годліман. Прийом. Два, ні, три дні тому на острові з'явився чоловік. Його човен затонув. Я думаю, це той вбивця з Лондона, зі стилетом. Він убив мого чоловіка і нашого вівчаря. Тепер він десь на дворі, а я з сином у будинку. Я забила цвяхами вікна. Хотіла застрелити його з рушниці, але не влучило. Двері я теж заколотила. На нього накинувся наш собака, але він його вбив. Він хотів пролізти вікно, а я відрубала йому пальці сокирою. Господи, я більше не можу, будь ласка, нехай хтось приїде сюди. Прийом. Годліман накрив долонею слухавку. Обличчя його побіліло, як сніг. Господи, нещасна жінка, прошепотів він. Але швидко опанував себе і впевнено почав. Міс, я прошу вас протриматися ще трохи. Моряки, берегова охорона, поліція, усі наші сили вже прямують до вас. Але наразі шторм ще надто сильний, вони не можуть дістатися острова. Я зараз вас попрошу дещо зробити. Я не можу сказати вам навіщо, бо нас можуть прослуховувати, але я вас запевняю, це конче необхідно. Ви мене добре чуєте? Прийом. Так, чую вас добре, продовжуйте. Прийом. Ви маєте знищити радіопередавач. Прийом. О, ні. Тільки не це. Це дійсно необхідно. Так, мовив Годліман, а потім зрозумів, що вона не встигла перемкнути режим. Я не можу. Не можу. І тут почувся крик. Абердін, що у вас відбувається? Сер, вона й досі передає. Почувся голос хлопця. Але нічого не розібрати. Ми нічого не чуємо. Вона закричала. Так, це ми теж почули. Чорт забирай. Професор із хвилину роздумував, що робити. Що там у вас за погода? Дощить, сер, здивовано мовив голос. Та я не з вічливості питаю. Гаркнув Годліман. Шторм вщухає чи ні? Знаєте, щойно стало трохи краще, сер. Чудово. Як тільки жінка знову вийде на зв'язок, відразу повідомте мені. Так, сер. Бог знає, через що доводиться прийти цій жінці, мовив він до Террі, набираючи новий номер. Полковник закинув ногу на ногу. Тільки б вона розбила той передавач. І хай помирає, нам все одно, ти сам це сказав. З'єднайте мене з Блогсом, Росайт, мовив він у слухавку. Блогс раптово прокинувся і прислухався. Сонце вже почало сходити. Усі присутні теж мовчки прислухалися. Не було чути ані звуку.
Власне, ось це вони всі слухали, тишу. Дощ більше не дріботів дахом, сіре небо ледь біліло на горизонті зі сходу, вітер стих. У повітрі залишилася лише мряка. Пілоти почали одягати куртки та шломи, зав'язувати чоботи, підпалювати останні цигарки. Загудів сигнал, а за ним чийсь голос гаркнув. Готовність до зльоту. Задзвонив телефон. Пілоти ніяк на це не відреагували, тому слухавку взяв Блогс. Слухаю. Фреде, це Персі. Зв'язалися з островом. Він убив двох чоловіків. Там жінка, вона відбивається, але довго не протримається. Ми злітаємо, дощ закінчився. Поквапся. Буває. Блогс повісив слухавку і поглядом відшукав свого пілота. Той спав на своїй книжці. Вставай же, спаньку, бодай тебе дідько вхопив. То розплющив очі. Вставайте, ми вилітаємо, шторм закінчився. Причудово. Той мить ускочив на ноги і вибіг з кімнати. Бог скинувся за ним. Шлюпка з гучним сплеском та бризками впала на воду. Море важко було назвати спокійним, але в затоці було більш-менш прийнятно, та й під керівництвом досвідчених моряків потонути Богс не міг. Старший помічнику, ви за головного. Той стояв біля перил поруч із трьома матросами. У нього був пістолет у водозахисному тримачі. Рушаємо, хлопці. Скомандував він матросам, і всі четверо спустилися в шлюпку. Старший лейтенант сів на кормі, а матроси взялися за весла. Близько хвилини капітан спостерігав, як їхній човен швидко наближається до причалу, а потім повернувся на місток і віддав наказ продовжувати обходити острів. Раптовий дзвін перервав гру карти в трюмі катера в порту. А я відчув, що щось змінилося. Перестало хитати. Мене навіть нудить від такого спокою, мовив ходячок, але його ніхто не слухав. Усі розбігалися по своїх постах, на ходу надягаючи рятівні жилети. Двигуни забурчали, і катер почало відчутно трусити. На носі палуби стояв Сміт і насолоджувався свіжим повітрям, легкою мрячкою після доби перебування в трюмі. Катер уже виходив із порту. Ходячок приєднався до Сміта. Ну ось, знову виходимо в море, зауважив він. А я відчув, що ось-ось дадуть дзвінок, сказав йому Сміт. І знаєш чому? Чому? Бо в мене був туз і король. То була моя партія, але мені ніколи не щастить. Капітан-лейтенант Вернер Хір глянув на годинник. 30 хвилин. Майор Воль сухо кивнув. Які там погодні умови? Запитав він. Шторм закінчився, неохоче мовив Хір. Він би з радістю не повідомляв цього, якби міг. Треба негайно сливати. Якщо ваша людина на острові, то ми маємо чекати сигналу. Капітане, припущенням війну не виграти. Я наполягаю, ми повинні спливати. Хір згадав, який здійнявся скандал між начальниками, його та Волі, на базі. Звісно ж, розвідники перемогли. Хіра залишили командувати субмариною, але наказали за жодних умов не ігнорувати наполегливі пропозиції майора Волі. Спливаємо рівно в 6, мовив капітан. Відповідь йому лише сухо кивнули. 37. Почувся звук розбитого скла, а потім вибух, наче хтось кинув запальну бомбу. Вумп. Люсі кинула мікрофон, там унизу щось відбувається. Замить вона вже бігла сходами з рушницею в руках. Вітальня палала. Посеред кімнати лежав розбитий горщик. Вочевидь, Фабер вилив пальне з джипа і зробив якусь бомбу. Килим на підлозі швидко загорівся. Потім зайнялася пір'яна подушка та диван із кріслами. Окремі язики діставали аж до стелі. Найдужче горіла подушка, Люсі схопила її і викинула в розбите вікно. Потім, незважаючи на плечені пальці, жінка схопила з гачка пальто та кинула на килим, намагаючись загасити вогонь. Поступово за допомогою пальта вдалося збити більшу частину вогню. Тут знову десь розлетілося скло, цього разу на горі. Джо. Люсі миттю кинулася в спальню. Фабер сидів на ліжку, тримаючи на колінах Джо. Малий уже прокинувся і тепер смоктав палець. На обличчі його типовий ранковий подив. Агент ніжно погладив волосся на дитячій голові. «Кидай рушницю на ліжко, Люсі!» Плечі в неї впали, і вона вчинила, як сказали. «Ти по стіні заліз у вікно,
Без жодних емоцій зауважила вона. Фабер садив малого зі своїх колін. «Давай, біжи до мами!» Джо кинувся до неї, і Люсі підхопила його на руки. Фабер взяв обидві рушниці і підійшов до передавача. Праву руку він тримав під пахвою лівої. Увесь жакет залило кров'ю. «Ти пошкодила мені руку», – спокійно повідомив він, а потім повернувся до передавача. Звідти раптом почулося «Штурмовий острів, на зв'язок». Генрі взяв мікрофон. «На зв'язку. Почекайте хвилинку, будь ласка». За якийсь час почувся голос того чоловіка, з яким Люсі говорила раніше. Він казав їй знищити передавач. Мабуть, він буде розчарований. Годліман говорить. «Міс, ви мене чуєте? Прийом». «Так, я вас чую, професоре». «Який собор порадите відвідати?» – відповів Генрі. «Це ви?» «Саме так», – Генрі усміхався. «Сподіваюся, у вас все добре». І він крутнув якусь ручку на приладі. Люсі розвернулася та вийшла з кімнати. Ось і все, вона програла. Тепер залишається тільки дочекатися, поки він її вб'є. Втекти вона не могла, сил уже не було. І він, вочевидь, це знав. За вікном ущух шторм. Буревій перетворився на легенький вітерець, дощ закінчився, а на сході виглядало світле небо. Можливо, сьогодні навіть буде сонячно. У морі? Що це там таке? Вона придивилася уважніше. Так і є. Субмарина. Ви маєте знищити радіопередавач, казав той чоловік. А вночі Генрі вилаявся якоюсь незнайомою мовою. Люсі, я вбив його за свою країну, казав він крізь вікно. А що те його марення? Укали чекають на примарну армію. Ви маєте знищити радіопередавач. Навіщо комусь брати з собою нарибну ловлю плівку з фотографіями? Вона зразу зрозуміла, що він не божевільний, ні. Ця субмарина, німецька, Генрі, шпигун. І зараз, просто зараз він виходить на зв'язок із цим підводним човном. Ви маєте знищити радіопередавач. Не можна здаватися зараз, ні. У неї немає на це права, зараз під загрозою не тільки її життя. Треба зібрати себе докупи і зважитися на свій останній вчинок, заради Девіда та всіх хлопців, що померли на війні. Вона знала, що робитиме. Так, буде боляче. Буде дуже боляче. Вона може померти. Але вона народжувала дитину. Так чого тут вже тепер болю боятися? Гірше, ніж пологи, точно не буде. Люсі наважилася. Якби мала час, заховала б кудись Джо, щоб він не бачив. Але часу не було, бо чоловіка тут знайде потрібну частоту, і тоді точно кінець. Треба знищити передавач. Оскільки біля нього стоїть Генрі з обома рушницями, він її просто застрелить. Значить, треба діяти інакше. Люсі взяла стілець, поставила його посеред кімнати і викрутила лампочку. Потім злізла, підійшла до дверей і клацнула вимикачем. «Ти що, хочеш поміняти лампочку?» – спитав Джо. Люсі знову залізла на стілець, глибоко вдихнула та встромила два пальці в гніздо. Щось бахнуло, потім мить шаленого болю, а далі – темрява. Фабер чув, що внизу щось відбувається, але часу було мало. Він виставив потрібну частоту, вимкнув передачу та взяв мікрофон. Агент уже відкрив було рота, щоб почати говорити, але тут знову почувся шум, і вогники на передавачі згасли. Його обличчя перекосило гнівом. Ця жінка закоротила увесь будинок. Він таки недооцінив її. Треба було відразу її вбити. Що, бісе, з ним сталося? Він ніколи раніше не вагався. Ніколи, аж поки не зустрів цю жінку. Шпигун схопив одну рушницю і побіг униз. Малий плакав, Люсі лежала на порозі в кухні непритомна. Фабер побачив порожнє гніздо лампочки, стілець, і похолов. Господи, вона встромила туди пальця. Господи Боже, вирвалося в нього. Люсі розплющила очі. Тіло пульсувало болем. Генрі стояв над нею з рушницею в руках. Та навіщо ж ти туди голими руками полізла? Не могла викрутку засунути. Я не знала, що можна викруткою. Він шоковано потрусив головою. Ну ти точно неймовірна жінка. Фабер підняв рушницю і націлив на неї. А потім знову пустив. Чорти б тебе побрали. Він кинув погляд на вікно. Бачила, значить, вона кивнула.
якусь мить він мовчки стояв, а потім пішов до дверей. Ті були забиті дошками. Прикладом рушниці він розтрощив вікно кухні і виліз. Люсі повільно встала на ноги, і Джо в сльозах охопив її руками. Підняти малого сил не було. Вона повільно прошкандибала до вікна і визирнула. Фабер біг до стелі, а субмарина десь за милю від берега чекала на нього. Доволі швидко чоловік дістався краю та звісився з нього. Вочевидь, він збирається плисти до човна. Господи, невже це ще не все? Вона зітхнула, вилізла з вікна та, ігноруючи крики Джо, побігла за Генрі. Добігши до краю стелі, Люсі лягла на живіт і обережно звісила голову. Він був уже десь на середині майже вертикального схилу. Помітивши її, Фабер на мить закляк, а потім почав злізати швидше. Небезпечно швидко. Спочатку Люсі хотіла полізти за ним, але що б вона робила далі? Спинити його вона однаково не зможе. Земля на краю поповзла під рукою, жінка відсахнулася від урвища, щоб не впасти. Та раптом у неї з'явилася ідея. Люсі відповзла трохи від краю і обома руками щосили вдарила об землю. На ґрунті пішла тріщина. Жінка засунула в неї долоню і почала штовхати землю. Нарешті шмат ґрунту розміром із добрячий гарбуз відділився. Люсі знову перехилилася, відшукала Генрі, прицілилася та відпустила шмат землі. Вийшло не дуже точно, брила прийшла біля його голови та впала на ліве плече. Тримався чоловік лівою рукою, тому на якусь мить він втратив рівновагу. Поранена права рука почала намацувати опору, силою тяжіння Фабера відштовхнули від схилу, і раптом він уже опинився у повітрі. А за мить його тіло важко гепнулося на скелястий берег. Голка навіть не скрикнув. Тіло впало на плаский камінь, що трохи видавався з води. Від моторошного звуку удару Люсі почало нудити. Фабер лежав там унизу, наче зламана лялька, руки розкинуті в боки, голова вивернута під жахливим кутом. По каменю потекло щось огидне, жінка відвернулася. Ось і все. Вона його вбила. Навколо почало відбуватися щось неймовірне. У небі з'явилися три винищувачі, які з гучним ревом почали обстрілювати субмарину. На схилі показалися четверо моряків, що впевнено крокували в бік будинку. Один з них голосно командував. «Ліва, ліва, раз, два, три». Ще один літак сів на воду. Звідти спустили шлюпку, і чоловік у рятівному жилеті почав швидко гребти до берега. З-за мису вийшов невеличкий корабель і агресивно попрямував у бік субмарини. Те швидко занурилося. Тим часом шлюпка вже досягла каменю під скелею, і чоловік оглянув тіло штигуна. З-за мису вийшов ще один катер, берегова охорона. Один із моряків, що зайшли в будинок, помітив Люсі та вийшов до неї. «Сонечко, ти як? Ходімо, там у будинку донечка за тобою бідкається. Це хлопчик. Я таки його підстрижу». Люсі чомусь усміхнулася. Блог скерував шлюпку до тіла на камені, причалив і виліз на його пласку поверхню. «Це точно. Дайнарел. І він мертвий. Жодних сумнівів. Його череп розтрощило об камінь, наче скляну вазу». Оглянувши тіло уважніше, Блог спомітив, що перед смертю йому добряче дісталося. Понівечена права рука та серйозно пошкоджена нога. Він обшукав тіло. Стилет знайшовся там, де він і очікував, на лівій руці. У внутрішній кишені дорогого на вигляд піджака, залитого кров'ю, лежали гаманець, документи, гроші та маленька бляшанка з негативами, 24 кадрів. Блог спідняв один і подивився проти сонця, що вже вийшло над горизонтом. Саме ті знімки, які Фабер відправив у португальське посольство. На краю стелі на горі з'явилися матроси, вони скинули Блог у мотузку. Той склав усі речі Фабера в свою кишеню і міцно обв'язав тіло небіжчика. Хлопці дружно витягли його нагору, потім спустили мотузку за Блогсом. Ви там його мозок забули. Але ніхто його не шукатиме, думаю, пожартував один із моряків, коли Блогс виліз. Старший лейтенант назвався і повів Блогса в котедж на пагорбі. Ми там нічого не чіпали, сер. Усі докази на місцях. Не переймайтеся, розслідування цієї справи не буде. У будинок заходити довелося через розбите вікно на кухні. За столом сиділа жінка і тримала дитину. Блогс просто усміхнувся,
бо так і не зміг придумати, що ж їй сказати. Він швидко оглянув житло, ну просто поле бою. Вікна забиті цвяхами, двері забрані дошками, в одній із кімнат сліди пожежі і собака з перерізаним горлом, валяються рушниці, у підвіконні стирчить сокира, а поруч із нею два відрубані пальці. Що за жінка могла таке витримати? Бог спідрядив матросів привести дім до ладу. Прибрати, дістати цвяхи з вікон та дверей, полагодити електрику і приготувати чаю. Сам він узяв стілець, сів перед жінкою і уважно її глянув. Чоловічий завеликий одяг, мокре волосся, брудне обличчя. Але, незважаючи на все це, надзвичайна врода. Просто чудові бурштинові очі. Зрештою Бог усміхнувся малому і тихо заговорив до жінки. Ви зробили дещо вкрай важливе для всієї війни. Я вам обов'язково розповім, що саме, тільки не сьогодні. Наразі ж у мене є два запитання. Можу я їх поставити чи краще пізніше? Люсі перевела на нього погляд, спочатку розгублений, але потім вона наче навела фокус і кивнула. Чи вдалося тому чоловікові вийти на зв'язок із субмариною? Погляд жінки був порожнім. Бог опустив руку в кишеню і намацав там риску. Можна, я пригощу вашого хлопця? Він виглядає дуже голодним. Так, дякую, відповіла Люсі. То що ж, Фабер зміг зв'язатися із субмариною? Його звали Генрі Беккер. Ну добре. То зміг чи ні? Ні. Я влаштувала коротке замикання. Дуже вдале рішення. Як же вам це вдалося? Вона показала пальцем на порожній патрон під стелею. Що, викрутку засунули? Хмикнув він. Ні, зітхнула вона. На це не стало розуму. Устромила пальці. На його обличчі промайнув жах. Це ж треба, отак навмисне. Думати про це було моторошно, і він викинув із голови ці образи. Так, добре. Друге запитання. Як ви думаєте, міг хтось із субмарини побачити, як він спускається зі скелі? Вона кинула на нього спантеличений погляд. Із люка ніхто наче не виходив, зрештою мовила вона. Може, через перископ? Ні, через перископ таке неможливо розгледіти, упевнено сказав Блогс. Це дуже добре. Значить, вони не знають, що його знешкоджено. У будь-якому разі, він поквапився змінити тему. Вам довелося пройти через такі випробування, які випадають не мирним жінкам, а солдатам на фронті. А вашого хлопця і вас треба відвести в лікарню в Обердин. Добре, просто мовила Люсі. Бог звернувся до старшого. Підкажіть, у нас тут є якийсь транспорт? Є. Там у деревах стоїть джип. Добре. Тоді відвезіть, будь ласка, місіс із її сином на причал. Нехай ваш човен доправить їх у лікарню. Слухаюся. І поводьтеся чемно. Звісно ж. Бог знову повернувся до жінки. Його охопило невимовне захоплення нею. Попри її зовнішню безпорадність та тендітність, вона вчинила неймовірне мужньо. Ви день чи два побудете в шпиталі, він узяв Люсі за руку, а потім почнете страшенно нудитися. Це ознака того, що вам краще. Я буду неподалік, лікарі відразу зі мною зв'яжуться. Я б хотів ще дещо з вами обговорити, якщо можна. Але не зараз, потім, коли ви будете готова, добре. Люсі нарешті усміхнулася, і її усмішка вкрила Бог за приємним теплом. Дякую. Це дуже чемно з вашого боку. Вона підвелася і з малим на руках вийшла з будинку. Чемно. Пробурмотів Бог собі під носа. Це ж треба. Ну що за жінка? Нагорі він знайшов радіопередавач і налаштувався на частоту королівського полку спостереження. Викликає штурмовий острів. Прийом. Чую вас, штурмовий. Прийом. З'єднайте мене з Лондоном. Зачекайте. Повисла довга пауза, а потім почувся знайомий голос. Годліман на зв'язку. Персі, ми взяли нашого контрабандиста. Мертвий. Чудово. Чудово. Навіть по радіо добре було чути тріумф у голосі Годлімана. Йому вдалося встановити контакт зі своїм напарником. Я майже впевнений, що ні. Молодці. Вітаю. Вітати треба не мене. Коли я сюди дістався, залишилося лише поприбирати. Хто ж його вбив? Жінка. Чорти б мене взяли. Що ж це за жінка? Героїня, Персі, усміхнувся Блогс.
У відповідь почувся сміх Годлімана. «Здається, я розумію, про що ти?» 38. Гітлер стояв біля величезного панорамного вікна і оглядав гори. На ньому була його сіра форма, яка тільки пригнічувала всіх. Уночі йому довелося викликати свого лікаря. Війшов адмірал Поткамер. «Доброго ранку, мій фюрере», – відсалютував він. Гітлер повернувся і вп'явся пильним поглядом у свого ад'ютанта. Насторожені очі фюрера завжди нервували Поткамера. «Та що, субмарина зустріла голку?» «Ні». «Під час зустрічі виникли проблеми. Англійська поліція саме ловила якихось контрабандистів. Голка взагалі не прибув на місце зустрічі. Кілька хвилин тому ми отримали від нього повідомлення. Чоловік дістав аркуш паперу і простягнув його фюреру. Гітлер взяв листок, одягнув окуляри і прочитав. «Ідіот, рандеву ненадійно, як поранений, передаю лівою рукою. Перша американська група армій зосереджена в Східній Англії під командуванням Паттена включає 21 бронетанкову дивізію, прибу 5 тисяч літаків, військові кораблі в затоці Вош виступають 15 червня. Привіт, Віллі». Гітлер простяг листок назад і зітхнув. «Виходить, Кале, цьому голці можна довіряти?» «Абсолютно». Гітлер підійшов до стільця і сів так, наче все тіло охопіло болем. «Він відданий Німеччині. Я знаю всю його родину. Але ж ваша інтуїція...» «Так-так, інтуїтивно я не згоден. Але я сказав, що прийматиму рішення згідно з його словами. Значить, так і буде». Він жестом відпустив ад'ютанта, додавши: «Передайте Ромелю та Рундштедту, що танків у них не буде. І нехай вже той клятий лікар зайде». Поткамер знову відсалютував і вирушив передавати накази. Епілог 39. У 1970-му Німеччина обійшла Англію у чвертьфіналі чемпіонату світу з футболу, і дідусь просто шаленів. Коли він сидів перед кольоровим телевізором, то гнівно бурмотів у бороду. «Хитрощі!» Трусив він пальцем в обличчя якихось там експертів, що обговорювали матч на екрані. «Лише хитрощами можна перемогти вощів». Гнів його не вщухав аж до приїзду онуків. Перед скромним невеликим будиночком зупинився білий агуар Джо, і маленький Девід уже мчав до дверей, щоб першим стрибнути дідові на коліна. Інші родичі крокували більш поважно. Ребекка, молодша сестричка Девіда, Анна, дружина Джі, сам Джо в дорогій замшевій курці. З кухні їм назустріч вийшла бабуся. «Тату, ти дивився гру?» – спитав Джо з порогу. «Дивився. Жах та й годі. Наші – просто купка недолугих телепнів, і з виходом на пенсію в нього з'явилося повна вільного від пошуків злочинців часу, і він почав цікавитися спортом». Джо погладив усе. «Німці добре грали. У них сильна команда. Не можемо ж ми завжди перемагати. Еге ж, не треба тут нахвалювати клятих німців», – буркнув дідусь. Джо лише усміхнувся. «Я ж веду з ними справи. Не можу ж я зовсім нічого про них не говорити». «Джо, ну годі, не починай», – з кухні почувся бабусин голос. «Знаю, знаю, треба пробачити, забути і накупити тих клятих». «Ауді», – ніяк не вгамовувався дідусь. «А що, хіба погані машини? Лише хитрощами можна перемогти вощів», – повторив дідусь, звертаючись цього разу до онука, що влаштувався в нього на колінах. До речі, він був йому не зовсім онуком, бо Джо – не його рідний син. І війну ми так виграли. Хитрощами. А як же ви їх перехитрили? Девід із дитячою наївністю був переконаний, що його дідусь безпосередньо впливав чи не на всі події в історії. «Ми», – почав дідусь таємничим голосом, – переконали їх, що наступитимемо на Кале, але ж Кале у Франції, а не в Німеччині. «Так, але німці захопили всю Францію, а ті ж обоїди зовсім нічого не тямлять у захисті». «Так-так, а те, що ми живемо на острові, не має ніякого значення». «Ага», – тихенько мовив Джо. «Не заважай дідусі розповідати», – шикнула на нього дружина. «Так ось, ми їх переконали, що нападатимемо з Кале, і вони відправити туди всі свої танки та солдатів». Він подушкою зобразив Францію, попільничкою, німців, а ножем – союзників. «Але насправді ми пішли на Нормандію, а там на нас чекав лише старий Ромель зі своїми хлопалками. Хитрощі. Тільки хитрощами можна їх перемогти.
І що, вони не здогадалися про ваші витівки? Спитав малий. Майже здогадалися. Один їхній шпигун таки пронюхав правду. Я мало кому казав, але під час війни я полював на шпигунів. І що ж сталося з тим шпигуном? Його вбили, і він так і не встиг нікому розповісти про те, що знав. Діду, ти його вбив? Ні, не я. Його вбила бабуся. Бабуся, очі хлопчика розширилися від подиву. В кімнату саме війшла бабуся з чайником. Фреде Блогс, ти знову лякаєш дітей своїми казками, а чого б мені не розповісти їм? Обурився той. Тобі ж і медаль за це дали. Він повернувся до гостей. Уявляєте, вона кудись заховала її, бо не любить, коли я її комусь показую. Джо правий, про це треба забути. Це вже давно в минулому, відповіла бабуся. Нічого хорошого з тієї медалі не вийшло. Вона налила чашку чаю, передала дідусеві. Він узяв Люсі за рукою, притягнув до себе. Ні, вийшло, м'яко мовив він. Куди зник той старий буркатун? Я зустрів героїню і одружився з нею. Волосся її вже посивіло, і вона забирала його в великий вузол. З роками вона трохи поглачала, але все одно продовжувала носити модний вишуканий одяг. Не змінилися тільки очі, той самий несамовито чудовий бурштин. На якусь мить Блогс і Люсі зустрілися поглядами та мовчки згадали час, коли вперше зустрілися. Раптом малий Девід стрибнув додолу і ненавмисно перекинув чашку чаю. Усі повернулися до хлопчика, і спогади знову зникли десь у надрах пам'яті. Екранізовано, перекладено 30 мовами, премія Едгара Поза за найкращий роман-наклад, 12 мільйонів екземплярів Кен Фолетт, британський письменник. Роман «Вушко Голки» приніс йому всесвітню славу і став справжньою сенсацією в літературних колах. Це гостросюжетний детектив про операції британських спецслужб з нейтралізації німецького суперагента. Англія, Друга світова війна, 1944 рік. Британська розвідка веде справжнє полювання на німецького шпигуна Голку. Він неловний і нещадний. Його завдання – дізнатися, чи справді в південно-східній частині Англії вже готові до дій потужні військові сили, що будь-якої миті можуть завдати нищівного удару по гітлерівській Німеччині. Чи вдасться Голці розкрити план британців? Чи зможе суперагент обкрутити круг пальця англійську контррозвідку? Notes. Примітки 1. Затока Північного моря на східному узбережжі Англії. Тут і далі Прим, Пер. 2. Протока між материковою частиною Європи, Франція і островом Велика Британія, найвища частина Ла-Маншу. 3. Державне відомство британської контррозвідки. 4. Система постійних німецьких укріплень на заході Німеччини. 5. На північ від центра Лондона. 6. Район на околицях Західного Лондона. 7. Інший район Лондона, який розташований ближче до центра. 8. Англійська письменниця, 20 століття, відома завдяки численним жіночим романам. 9. Один із найвідоміших лондонських діалектів. 10. Кінджал з гострим вузьким клинком. 11. Орган армійської розвідки та контррозвідки Німеччини. 19. 28. 19. 45. Пер. 12. Плантагенети. Гілка Анжуйської династії, до якої належав король Генріх. 13. Історик, який під час війни відповідав за евакуацію картин. 14. Британський філософ, логік і громадський діяч. 15. Лорд Вултон, міністр харчування під час Другої світової війни. Пиріг, названий на його честь, вперше приготували в ресторані. Сервий, через нестачу продуктів для звичних страв. 16. Винахідник ручної вогнепальної зброї. 17. Німецькі повітряні сили. 18. Англійський письменник. Деякі його книжки певний час були заборонені через їх непристойність. 19. Одна з найвідоміших блюзових композицій. 20. Середня частина Британських островів. 21. Вулиця в центральній частині Лондона. 22. Північна частина Ірландії, більшість графств якої входять до складу Британії. 23.
найвищий орган управління та командування морськими силами Британії. 24. Джо Блогсом називають пересічного британця. 25. Один із центральних районів Лондона. 26. Британське місто на узбережжі Ла-Маншу. 27. У перекладі з німецької. 28. Один із символів Лондона. 29. Отжиждітько. Нім. 30. Низовинні смуги морського узбережжя, які затоплює лише під час дуже високих припливів. 31. Фетровий капелюх із низькими крисами. 32. Західне узбережжя Ірландської республіки. 33. Йдеться про Ірландію. 34. Зневажливе звертання до ірландців, які жили в Англії. 35. Концертний зал, що вміщує близько 95,000 глядачів. Одна з найбільш впізнаваних будівель у світі. 36. Плащ з непромокальної прогумованої тканини. 37. Місто на півдні Уельсу. 38. Традиційний центр інтелектуального життя Лондона. 39. 1 стон, 6,35 кг. 40. Місто в Центральній Шотландії. 41. Одна з найдавніших християнських будівель в Англії. 42. Театральний підприємець. 43. В Англії так здавна називають поліцейських. 44. 3. Нім. Так, любить, так. 45. Звання адвоката в Англії. 46. 20 футів, приблизно 6 м. 47. Siren suit. Костюм-комбінезон. Такі почали випускати для того, щоб можна було швидко одягтися і побігти до бомбосховища в разі небезпеки. 48. Ministry of Works. Орган, заснований під час Другої світової війни, що порядкував реквізиції майна для військових потреб. 49.9 дюймів, приблизно 23 с. м. 50. Кельштейнштрассе, гірська дорога на півдні Німеччини, біля кордону з Австрією. 51. Адлерхорст. Нім. Гніздо орла, бункерний комплекс часів Другої світової війни, що використовувався Гітлером у 1944-1945 роках. 52. Фрідріх і Барбаросса, правитель Священної Римської імперії. Ексайлай. Століття. 53. Атака легкої бригади. Катастрофічна за наслідками атака британської бригади легкої кавалерії під командуванням лорда Кардігана на позиції російської армії під час Балаклавської битви 25 жовтня 1854 року в ході Кримської війни. 54. Презирливе прізвисько для німців, що не було особливого поширення у Франції під час Другої світової війни. 55. Адреса, за якою традиційно проживає прем'єр-міністр Великої Британії. 56. Авіаційна битва під час Другої світової війни, яка тривала з 10 липня по 30 жовтня 1940 року. Термін «Битва за Британію» уперше використав прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. 57. 10 ярдів, приблизно 9 м. 58. 1, 2 галона, приблизно 2,3 л. 59. Вайтхолл стріт, вулиця в Лондоні, на якій розміщується будівля парламенту. Так у розмовній мові називають уряд. 60. 30 морських миль, приблизно 55,5 км. 61. Глен Міллер, американський тромбоніст, грав джаз та свінг. 62. Звичайною мовою, незакодованою,